один человек, а кто хочет заниматься бизнесом? Вот, уже больше. А вот скажите, а почему вы хотите заниматься бизнесом, кто хочет? Что вас подвигло на такую мысль? Нужно заниматься бизнесом. Девочка, вы скажите, почему вы хотите заниматься бизнесом? Ну, ми студенти останнього 4-го курсу, власне, ми студенти-журналісти, і ми розуміємо, що для того, щоб зробити реальні нормальні ЗМІ, треба або робити щось своє, або танцювати під дудку олігархів, які мають ЗМІ. І як нам сказав попередній лектор, справжні ЗМІ – це бізнес. От, і, власне, ми переслідуємо таку мету. А до того головним бухгалтером зараз. Добре. Так, цікава мотивація. А ще хтось скаже, для чого займаються люди бізнесом? Щоб вижити в нашому житті, щоб прокормити своїх дітей і внуків, і щоб покращити хоч трошечки. Бо я, наприклад, з двома вищими економічними освітами працювала і годами не виплачували зарплату. Подавала я в суд рішення суда, що виплатить таку-то суму за такий-то срок. І до сих пор мені ні копійки, ніяка фірма не виплатила. Так, тобто у нас є дві мотивації. Є мотивація заробити, обезпечити себе і свою сім'ю, не залежить от роботодателя, да? В матеріальному плані. Є мотивація не залежить від роботодателя в ідейному смислі, да? Тобто, щоб роботодатель не розказував вам, от, як журналістам, не розказував, не диктував вам редакційну політику, не устраивал внутреннюю цензуру, да, в вашем издании и так далее и тому подобное. То есть вот такие, видите, есть разные мотивации занятия бизнесом. Есть денежные, а есть не денежные. Мне довелось работать на консервном заводе, где производили кабачковую икру. Я там был финансовым директором. Так вот, мы там работали, был инвестор, он финансировал приобретение завода, там, запуск его и так далее. Ну, через какое-то время я понял, что его сами деньги по себе мало интересуют почему-то. Я удивился, вроде бы бизнесмен, вроде бы серьезный, с миллионами, а деньги не интересуют. Потом стал разбираться, выяснилось, что человек просто любил кабачковую икру, не мог спокойно смотреть, как гибнет хорошее производство. Он его наладил и продал. Кабачковая икра до сих пор прекрасно продается в магазинах, такая же вкусная. Ну, это немножко не о финансах, а хотел я поговорить о финансах. Если мне дадут доску, то я, наверное, все-таки вам что-то нарисую сейчас. Он там доска, а он занимается. Пошел сам на доску. Я угрузчики выставлю. Я уже тут давно на Майдане привык все сам делать. Раз тебе надо, берешь сам и делаешь. Спасибо. Спасибо другу, который все-таки помог нам диску. Итак. Допустим, вы решили все-таки заняться бизнесом. Неважно, по какой причине. Первое правило бизнеса какое? Кто мне скажет? Каким должен быть бизнес? Слышу. Рентабельно. О! Бизнес должен быть рентабельным. В первую очередь, он должен быть самоокупаемым, то есть доходы должны покрывать затраты. Понятно? То есть должен быть баланс затрат и доходов.
То есть если мы нарисуем такие вот весы, то мы должны четко понимать, что мы потратим и заработаем как минимум столько же. Вот для средств массовой информации это очень важно, потому что там не всегда получается выйти на прибыль, но хотя бы вы должны выйти на окупаемость. Желательно, конечно, чтобы у вас доходы, чтобы доходы у вас были больше, чем затраты. Да? Если у нас доходы будут больше, чем затраты, мы что получим? Прибыль. То есть вот эта вот разница у нас будет прибыль. Вот это наша затратная часть, да, которая балансирует затраты. А вот это прибыль. Кто знает, какой второй принцип обязательный, который должен быть в бизнесе, соблюдаться? Развитие. Развитие. Ну, это хорошо, но там есть еще один важный момент, который нельзя ни в коем случае забывать. О нем забываю частенько. Я плохо вижу, поэтому вот высовываюсь за фонари. Кто знает еще второй принцип? Вот, второй принцип – это учет риска. Каждый бизнес сопряжен с определенным риском. Любое ведение бизнеса сопряжено с риском. Но я вам скажу, что даже если вы не занимаетесь бизнесом, вы все равно несете некие риски. Вот выходила женщина и говорила, не платят зарплату. Почему не платят? Потому что вы зависите от работодателя. То есть вы, нанимаясь на работу, несете риск того, что работодатель не выплатит вам зарплату. Вы отнеся деньги в банк под проценты, даже если они у вас есть в большом количестве, вы рискуете, что банк вам не выплатит эти проценты. Вы всегда, вступая в какие-то экономические отношения с любым каким-то субъектом, вы несете какой-то риск. Поэтому баланс дохода и риска – это второй принцип бизнеса. Что значит баланс дохода и риска? Доход – риск. Чем большую доходность вы ожидаете от вашего бизнеса, тем, скорее всего, больше будет и риск. Если вы посмотрите, приведите пример какого-нибудь малодоходного бизнеса или малорискового. Ну, например, у вас есть квартира, и вы ее сдаете в аренду. То есть вроде бы как риск небольшой, да? Ну, какой риск? Что вам не заплатят за месяц там квартирант арендную плату и съедет, да, тихоря. И чем вы рискуете, по сути дела? Вы рискуете 1/12 своего месячного дохода, годового дохода, да? Ну что еще может сделать у вас квартирант? Может напакостить в квартире, да? Может там мебель испортить, сантехнику. Но это тоже как бы тоже, вроде бы не очень большие деньги по сравнению со стоимостью всей квартиры. То есть этот риск можно считать не очень большим. Ну и доходность тоже, понимаете, такая же. Что вы получаете, сдавая квартиру в аренду? 10, от силы может быть 15%, если это в центре города, годовых, на стоимость квартиры. Ну, допустим, вы, вот, допустим, у нас низкая доходность, низкий риск. 10%. Крупнее рисовать, не видно там, да? Да подойдите ближе. Да, вот еще говорят, ну, а можно отключить восьмерку, тогда не будет этого. Вот. Допустим, мы хотим заняться торговлей какой-то, да? Мы закупили товар, какую-то большую оптовую партию, и рассчитываем заработать 20%, например, доходность. И мы видим по этому графику, что у нас риски тоже вырастают. Но казалось бы, купили товар, товар пользуется спросом. Мы его привезли,
И нам всего-навсего надо его продать. Да? Вроде бы так просто. На деле это оказывается не всегда так просто, как так. Товар нужно привезти. То есть иногда его нужно заказать у производителя. Его надо привезти. Его надо иногда растаможить, если это импортный товар. Его надо распределить по какой-то сети продаж. Нужно найти каких-то покупателей на него и так далее и тому подобное. То есть возникает очень много всяких неизвестных. И для того, чтобы заработать 20%, вы уже несете куда больше риск. То есть у вас может быть риск, допустим, здесь оценим риск 15%, а здесь он уже будет 25%. Вот такая картина вырисовывается. Занимаясь бизнесом, нужно учитывать, еще раз повторюсь, два основных момента. Бизнес должен быть окупаемым, должен быть баланс дохода и расхода. И в бизнесе должны соблюдаться пропорции риска и доходности. Понятно всем? Вопросы есть? Кому непонятно, то, что я сейчас разбираю? Потому что это базовая вещь, которую вам будут рассказывать на любых курсах экономики, где угодно. То ли вы будете заканчивать школу бухгалтеров, то ли вы будете заканчивать просто какой-то недельный курс. Там, сейчас такие есть. Школа малого бизнеса и так далее и тому подобное. То ли вы будете, захотите получить магистра бизнес-администрирования, диплом, за большие деньги. Знаете, чему вас будут рассказывать? Вас будут учить на курсе магистра бизнес-администрирования за очень большие деньги. Вас будут учить вот этому. Только очень обширно. Вас будут учить, как выдерживать доходность и окупаемость, и как выдерживать баланс риска с доходностью. Все понятно. Ну, давайте представим, что мы все-таки решили, что мы все это взвесили, распланировали и начинаем какой-то бизнес. Прежде чем что-то начать, нужно что сделать? Планера. Точно деньги вложить? Оформить документы. Деньги вложить не обязательно совсем. Оформить документы. И документы не всегда обязательно. Один человек может заниматься бизнесом без команды? Может, да. Мысль, интеллект, идея, я бы сказал так, самое главное в бизнесе это не капитал, это даже не люди, это идея. Идея, спасибо. Вот похлопаем человеку, который ответил правильно на этот вопрос. Потому что, если мы рассмотрим даже крупнейшие бизнесы, которые на сегодняшний день существуют в мире, большинство из них начались с идеи. Посмотрите на компанию Microsoft, которая была крупнейшей по капитализации, по-моему, позапрошлом году. Сейчас ее опередили другие некоторые компании. Но Microsoft много лет удерживала пальму первенства, а Билл Гейтс, известный, был богатейшим человеком мира. Он свой бизнес начал с чистой идеи, у него не было денег вообще. То есть в основе лежит идея. А вот сгенерировав идею, мы можем уже думать, какие ресурсы нам нужны для реализации этой идеи. То есть первичным у нас будет кубиком эта идея. Дальше мы планируем ресурсы. И дальше мы можем говорить о том, что мы получим какой-то результат. Теперь давайте скажем, а идею как сформулировать правильно. То есть можно сказать просто, хочу миллион долларов.
на следующей неделе. Можем мы сформулировать таким образом идею бизнеса? То есть теоретически можем, да? Но это такая вот цель глобальная. Для того, чтобы сформулировать идею бизнеса, нужно понимать, что существует некий рынок, на котором есть некие потребности, и мы эти потребности можем каким-то образом удовлетворить. То есть мы можем кому-то что-то продать. То ли это какой-то товар, то ли это какая-то услуга. В общем-то, на этом перечень идей исчерпывается. Да? Или товар, или услуга. Или это что-то может быть промежуточное такое. Вот. Те же самые программы, они и товар, и услуга одновременно. Вот. Есть комбинированные как бы такие виды товара и услуг. Например, корпорация Xerox сейчас не продает Xerox, если вы знаете, кто работает в крупных офисах, пользуется техникой Xerox. Компания Xerox сейчас не продает копировальных аппаратов. Никто не слышал об этом. Они продают услуги по копированию документов. Так вот, для того, чтобы правильно оценить, годится ли наша идея в работу, можно ли ее реализовать, нужно нарисовать здесь еще один кубик, который будет называться рынок. Или, еще говорят, клиент. То есть нужно понять, для кого это все будет существовать. Понятно? Если у нас рынка нет, то бизнес работать не будет. Если вы попытаетесь приехать в Папуа-Новую Гвинею, где люди не видели мобильного телефона живого или компьютера, и продать папуасам программное обеспечение, у вас вряд ли это получится. Там нет рынка. Зато если вы им продадите, может быть, какой-то комбикорм для свиньи, они, может, вам продадут какой-нибудь полезный ресурс из джунглей, да? Может, они там соберут какое-то редкое растение, а вы им комбикорм для свиньи дадите. Все будут довольны. Рынок есть всегда какой-то. Но в разных местах существуют разные рынки. Опять же, рынок, идея, ресурсы, результат. Результат бизнеса получает кто? Владелец. Люди, которые работают в бизнесе? Или кто? Давайте подумаем. Вот мы можем посмотреть, не знаю, вот есть чебуречная, да? Это бизнес? Бизнес. Кто клиенты этого бизнеса? Люди. Люди, да, которые прохожие, вот они идут, видят чебуречную, говорят, а съем-ка я чебурек. Опа, подошел, купил за 15 гривен чебурек, съел замечательно. Результат кто получил? Люди. Опять люди, совершенно верно. То есть людьми начали, людьми закончили. В начале бизнеса мы имеем голодного клиента. Мы сгенерировали идею, что клиенту нужно поесть. Мы привлекли для этого ресурсы, поставили ларек, завезли мясо, тесто и масло, да, нажарили чебуреков, получили в результате что? Сытого клиента. Красота. И попутно, что мы получаем? Прибыль! И прибыль. Совершенно верно. Если у нас себестоимость чебурека, например, 10 гривен, то 5 гривен у нас будет прибыль. Понятно? Вот очень важно, потому что у нас иногда начинают бизнес, потому что человек говорит, а у меня есть ресурс какой-то, давайте мы его будем как-то продавать. А кому, куда, зачем, для чего это нужно, человек не думает. Очень большая проблема была в начале 90-х годов, когда у нас была масса производств,
например, военно-промышленного комплекса, которые лишились заказа. Вот, до сих пор очень часто я вот читаю некоторых авторов, там, особенно старшего поколения, говорят, как было хорошо в Советском Союзе, все работало. У нас были такие заводы, мы строили 50% кораблей советского флота, мы отгружали там, наш завод отгружал, пешеский комбинат отгружал там по 2 вагона консервов в Сибирь ежедневно. Но, что получилось? Ресурсы остались у нас, а клиент куда-то делся, да? Изменилась ситуация на рынке, нет клиента. Ресурс есть, у нас заводы остались. Это ресурс, почему? Это производственные мощности. Человек явно в курсе, что у нас с ресурсами, да, происходит. Так вообще в курсе. Да. Вот. Ресурсы есть, клиента нет. Что получается, бизнес они не выходят уже. Поэтому мы должны всегда помнить, клиентом начинаем, клиентом все и заканчиваем. А можно из практики продолжить ваш разговор из практики? Хотите, я подойду, расскажу, продолжу вашу идею практически. Расскажите. Расскажите. Итак, все, что вам рассказывали, теоретически, все это правильно. Но давайте практически. Итак, получили результат. Предположим, сделали один чебурек, заработали, наварили на чебуреке 5 гривен. Вот вам результат. Пришла к вам санэпидемстанция и говорит, а ну-ка дай. Пришел пожарник, а ну-ка дай. Подождите, тут еще налоги. И тут еще кассовый аппарат, который надо, штрафы неимоверные в связи с кассовым аппаратом. Приходит чиновник с горосполкома, с райисполкома, говорит, дай. А хозяин чебуречный говорит, да подождите, я заработал только 5 гривен, а все, что хотят, дай, требуют 25. Как же? А вот надо выходить на Майдан. Для того, чтобы вот этих всех чиновников и всех этих судей, потому что чиновник приходит, он на тебя накладывает штраф за то, что не дал. Ты обращаешься в суд. Судья подкупленный, он работает только на чиновника. Поэтому надо убрать судей, надо убрать прокуратуру и надо убрать ментуру. Вот поэтому надо выходить на Майдан. Я бы еще могла очень много рассказать, но мы питаем надежду, что все-таки нам надо стоять на Майдане. У нас нет другого выхода, чем стоять на Майдане. Если мы отступим, наступят репрессии. Мы это все прекрасно понимаем. Вот поэтому надо стоять. И я хочу сказать, стоять люди, политики уже, наша вот вся оппозиция, они уже упустили свои шансы, они упустили уже руководство людьми. Сами люди организовываются, разбивают палатки. И на Майдане, я имею надежду, и я думаю, так будет, сформируются свои лидеры, которые возьмут свои руки. И лидеры не продажные, не миллионеры, не миллиардеры, а люди нормальные, здравомыслящие, которые возьмут в свои руки все-таки руководство Майданом, и будет, так как мы хотим в Европу, а в Европе вся власть принадлежит малому и среднему бизнесу. Если ты миллиардер, то не пройдешь никуда в органы власти. Я так думаю, все-таки что-то подобное, благодаря Майдану, благодаря Майдану в других городах, все-таки надежда есть какая-то. И мы должны выстоять, и мы должны приходить, и мы должны отстаивать свое достоинство. Потому что мы все пришли на Майдан
под единым лозунгом достали. Уже так достали, что терпеть нельзя. Всего вам успехов. Да, спасибо большое. Я с вами полностью согласен. Поэтому я здесь нахожусь, собственно говоря. Нахожусь с 22 числа тут постоянно. Да. Мы тут трансляцию ведем телевизионную. Вот это тоже, кстати. Вот. Ну, мы сейчас говорили сначала об идеальной ситуации, да, потом немножко вернулись к нашим баранам, почему мы здесь стоим. Так давайте все-таки немножко теоретических знаний добавим. Кстати, вот по поводу налогов и всего остального, наш знакомый экономист Владимир Щербина подсчитал, что общая сумма налогов при трех оборотах как бы, денежной массы, трех переделах экономического продукта основного, которым является труд, составляет у нас, знаете сколько? Вот угадайте. Кто больше сейчас поторгуется? Сколько у нас изымается из нашего кармана налогов? Ну, предположите кто-нибудь. Нет, в целом по стране. 90. Кто больше? 115%. Кто больше? 80. Ближе всего к истине был молодой человек с пирожком. Реальные подсчеты говорят о том, что общая сумма налогов на труд у нас составляет 141%. То есть фактически у нас отнимают то, что мы заработали. Они добавляют. Чем больше работаем, тем получается, что это у нас беднее. Ну, сейчас немножко тема лекции другая. В общем-то, я хотел поговорить о том, что если мы хотим заняться бизнесом, я думаю, что в результате наших совместных действий мы добьемся, что у нас бизнес будет вестись в честных, прозрачных условиях, таких как в Европе, а может даже и лучше, потому что Европа там тоже не все идеально. Я думаю, что мы выйдем на что-то более интересное. У нас достаточно для этого мозгов, чтобы сделать лучше, чем в Евросоюзе. Кстати, одна из самых удачных экономических моделей, она все-таки в Соединенных Штатах. Мне больше нравится американский подход. Вот. Прежде чем заняться бизнесом, мы должны составить финансовый план, как это ни странно. Ошибка многих наших предпринимателей заключается в том, что финансового плана они не составляют, они что-то прикидывают на пальцах. У них вроде бы как на пальцах сходится, но потом в жизни получается как это самое. Гладко было на бумаге, но забыли про овраги. Поэтому финансовый план всегда составляется в письменном виде, для того, чтобы ничего не забыть. Понятно? Кто смотрел передачу «Акулы бизнеса» когда-нибудь? Вот, почти все видели. Помните, сколько там всегда было у акул бизнеса вопросов к бизнес-планам, вроде бы толково составлены. И вопросы все время были одни и те же. Я вот сколько смотрел эту передачу, все время было одно и то же. А вы учли зарплату бухгалтера? Вопрос стандартный был ко всем. Потому что без бухгалтера у нас бизнес, к сожалению, плохо функционирует. У нас слишком сложный бухгалтерский учет. И так далее. То есть там было много очень грабель, на которые наступают абсолютно все. 90% предпринимателей наступают на грабли, связанные с тем, что они чего-то не доучли в финансовом плане. Поэтому финансовый план надо составлять подробно, грамотно и зная, как это делать. Можно обратиться к специалисту, можно разобраться самому. Это, в общем-то, не так сложно, не боги горшки обжигают. Значит, для того, чтобы спланировать свою финансовую деятельность, вам нужно спрогнозировать,
денежные потоки. Или cash flow по-английски. Это распространенное очень понятие, вы будете встречать его в любой литературе. И надо его использовать обязательно при общении с иностранными инвесторами, если таковые у вас будут. Потом вам нужно спрогнозировать ваши прибыли и убытки. Или profit and loss. И в конце мы получаем прогнозный баланс. Давайте попробуем составить вот прогноз денежных потоков для Чебуречки. Что мы делаем для того, чтобы открыть Чебуречную? На главной площади главного города Украины. Оформляем документацию вначале, да? То есть нужно сначала что-то сделать с документацией. То есть на первом этапе, вот допустим, у нас есть какие-то этапы. Да? Этап один. Подготовительный, да, допустим. Назовем его просто подготовка. Вот это подготовительный этап. Второй этап – это инвестиционный. И дальше у нас пошли уже этапы реализации проекта. По месяцам, например. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Поскольку это такой малый бизнес, в принципе, он у нас за полгода должен показать себя. Рабочий он, не рабочий, годится он дальше, не годится. По идее, он должен показать свои финансовые результаты уже на какие-то, да? Итак, на подготовительном этапе у нас сплошные затраты. Вот это у нас будут доходы, вот это будут затраты. Мы, к примеру, оформить документацию. Допустим, мы на это потратим 5000 гривен. Дальше мы должны арендовать земельный участок у города. Допустим, еще 5000 гривен. Оборудование закупить. Это следует, это инвестиционный этап. То есть вот у нас здесь мы готовы как бы завозить, да? Инвестиционный этап. Мы должны четко понимать, сколько каких активов мы должны закупить. Совершенно верно. Оборудование. Мебель. И сам киоск, не забывайте. Киоск мебель. Надо поставить там, надо. Киоск стоит где-то 50 тысяч, допустим. Так, от фонаря возьмем. 50 тысяч киоск и 10 тысяч оборудования. То есть мы видим, вот у нас два этапа прошло, вот мы только тратим деньги. Итого у нас минус 10. Итоговый поток у нас, да? Здесь минус 60. А откуда нам брать эти средства? У нас же не может быть отрицательная сумма денег на счете банка, да? И в кармане не бывает минус.
70 тысяч. Дырка в кармане может быть, а минус 70 тысяч не может быть. То есть для того, чтобы потратить 70 тысяч, мы их должны откуда-то взять. И мы их берем откуда? Например, из личных средств. Или берем кредит в банке. Значит, мы должны получить кредит, например. Будем считать, что мы взяли кредит. Пишем здесь кредит. 70 тысяч. Не хватает для одной графы места. Я вот так вот отчерчу. Потому что вот здесь вот очень важно. В конце отчета о прибылях, отчета о денежных потоках, мы должны увидеть наш остаток денег. Не всего имущества, а именно денег конкретно. Если мы взяли кредит 70 тысяч, потратив 10, у нас сколько осталось? 60. Проценты напиши, а кредит. 60. Еще плюс проценты за кредит. Да? Проценты за кредит тоже учитывают. Проценты мы дальше будем выплачивать. Мы вот тут их будем выплачивать. Мы же не сразу, мы сначала берем, а потом платим, да? Через какой-то период. Через месяц или два. Сразу. Вы правильно говорите, но проценты у нас появятся вот здесь. То есть вот тут у нас осталось от кредита 60 тысяч. Здесь у нас осталось что? Ничего, мы все потратили. Мы будем считать, что мы здесь закупили сырье, да, на первые пару дней работы. Сырье. Итого. Я начинаем торговать чебуреками. Выручка первого месяца у нас. Допустим, 20 тысяч. Затраты на сырье. 10 тысяч. Затраты на электричество, канализацию, вывоз мусора. 2 тысячи. Зарплата! Обязательно зарплата. Зарплата... Электрика. 5 тысяч, да? Два, да? Допустим, у нас два работника, там по 2500 зарплаты. За электрику! А вы знаете? За электрику я посчитал, я вот здесь знаю, вот. Я сама экономику. Мы сейчас не будем подробно все расписывать, да? А я? Кто правительство должен закончить, итого у нас получилось что? Что? 20 минус 10 минус 7, да? Осталось 3 тысячи. Я понял. Вот это 3 тысячи у нас, это наш денежный поток. Понятно? И здесь у нас тоже 0 плюс 3 тысячи, это будет 3 тысячи. У нас мало времени, я тут немножко разошелся в подробностях. И все, к сожалению, не успею рассказать. Да. Сейчас спрошу, где Света? Света. Да. Вот. Вот на второй месяц мы можем прогнозировать, что если у нас чебуреки вкусные, то мы их продадим больше. Народ уже нас знает, мы продадим на 30 тысяч. Себестоимость, соответственно, у нас тоже будет увеличена. А вот зарплата и коммунальные платежи останутся те же самые. Это наша постоянная часть расхода. И смотрите, как интересно. Вот это называется эффект масштаба. То есть, увеличивая выручку, мы увеличиваем прибыль чуть больше, чем на то же количество. Да? Сколько получается? 8, да? 3 плюс 8, 11. Вот смотрите, тут уже что-то набегает, есть из чего кредит возвращать. Мы будем считать, что проценты по кредиту мы здесь уже посчитали. Да? Они тут тоже должны быть обязательно.
ну и так далее и тому подобное. А что же у нас с прибылью происходит в это время? В этом периоде у нас есть прибыль? Нет, откуда же не взяться, мы ничего не продали. В этом периоде есть прибыль? Тоже нет, мы тоже ничего не продали, мы только тратим. Тут есть прибыль? Уже какая-то есть, да? То есть вот эти вот 3000 у нас и будут прибыли. Мы здесь видим, что появляется прибыль, из которой мы можем погасить кредит, и в случае необходимости мы можем развивать этот бизнес, построить там еще рядом блинную, да, вот как здесь и сделали. И тут вот чебуречная, потом вареничная, потом блинная. Я думаю, что это одна контора, которая вот под, именно вот так вот примерно и строилась по порядку. И в результате всего этого мы получаем баланс. Какой у нас баланс получится? Баланс состоит из актива и пассива. Посчитаем баланс вот на эту дату. На конец второго месяца нашей деятельности. Мы приобрели основных средств. На сколько? На 60 тысяч. Вот это у нас расходы. Они у нас просто как бы выплачены, и мы их забыли. У нас появилось основных средств на 60 тысяч. Это актив, которым мы располагаем. Мы взяли кредит 70 тысяч. Это пассив. В активе отражается то, что мы имеем, а в пассиве отражается то, что мы должны. Или другими словами, отражаются источники формирования активов. То есть если мы взяли кредит 70 тысяч, то мы его вносим в пассив. Если мы купили на них активов 60 тысяч, мы их вносим в актив. Теперь мы видим, что у нас остаток денежных средств. Есть здесь уже 11 тысяч. И мы их тоже пишем куда? Конечно, в актив. Понятно, да? То есть у нас уже актива получилось. Можем подвести итог баланса. 71 тысяча. Актив и пассив баланса всегда должны быть равны. То есть если у нас здесь 71 тысяча, то и тут должна быть 71. Откуда же взялась еще 1 тысяча? Еще 1 тысяча – это будет наша прибыль, полученная в результате всей этой бурной деятельности в течение 3 месяцев. Вот таким образом у нас сошла вся финансовая отчетность. Точнее, наш финансовый план. Я понимаю, что это сразу вряд ли можно так переварить, но я хотел вам продемонстрировать, что финансы и финансовое планирование – это не самая сложная вещь. Если я вам в течение 10 минут расписал финансовый план для небольшого предприятия, то если потратить на это вдумчиво какое-то разумное количество времени, то вы вполне в состоянии сами спланировать свою финансовую деятельность. Или привлекая каких-то специалистов, вы тоже можете без труда разобраться в финансах малого бизнеса, по крайней мере. Хотя, по большому счету, любой бизнес, малый, крупный, средний, работает по одним и тем же правилам, только здесь нулей больше будет. И больше граф все возможно, да? Статей доходов, расходов и балансов. Ну и, конечно, если мы таким вот образом свою деятельность спланировали,
начали работать. У нас все идет по плану. Мы можем сравнивать, соответствует ли наш план достигнутым результатам. Для этого вот сюда вот фактически, ну, как, я вам рассказываю, как на практике происходит эта работа. Если вот этот план, то мы добавляем еще вот сюда одну графу, которая называется факт. Между первой и второй мы добавляем один факт. И вписываем сюда цифры, которые у нас фактически получились. Смотрим, насколько они отличаются. Если в лучшую сторону отличаются, значит мы молодцы. Если в худшую, значит мы должны понять, почему у нас чего-то не хватает. Значит, чего-то мы не доучли, чего-то мы не допланировали или поменялись какие-то внешние условия. То же самое касается прибыли и убытков, то же самое касается баланса. Но для малого бизнеса главный отчет, главный учетный документ – это наличные средства. Еще раз обращаю внимание, что вот это вот называется баланс наличности. Не видно отсюда, конечно, мелкое пишу, но по-другому не получается. Хотел проектор поставить, но не во что его воткнуть. Баланс наличности не может быть отрицательным. Понятно? Поток может быть отрицательным. То есть, что такое поток, еще раз давайте разберемся. Если вы вышли из дома с утра, у вас в кармане 100 гривен, а вечером у вас в кармане 50 гривен, значит, денежный поток у вас какой? Минус 50, да? Если вы вышли утром, у вас 100 гривен, а вечером пришли в кармане 150, значит, у вас плюс 50 денежный поток. Понятно, да? Но остаток всегда у вас какой-то положительный или нулевой. Минус 50 гривен у вас окататься не может никак. Причем независимо от того, что вы с этими деньгами делали. Нет. Вы могли взять эти 100 гривен, пойти с ними в казино, не знаю, поставить на 17 все 100 гривен, выиграть 3400 гривен, потом еще раз поставить на 17, выиграть 94 тысячи гривен, да? Потом поставить на 17, проиграть все чертовой матери и прийти с теми же 100 гривенами домой. Правильно? Итого денежный поток будет такой, ну, да, а вроде бы денег было много. Потому что считается по результату. Цыплята осенью считают, гласит народная пословица. Ну вот, в рамках такого короткого обзора, не знаю, что еще я могу сказать. Может, у кого-то вопросы есть? Понимаю, что не все понятно, потому что я читаю тренинги «Финансы для нефинансистов» или «Финансы для всех». Тренинг рассчитан на 16 часов. Я вам попытался рассказать краткое содержание этого всего за час. Не знаю, насколько это доходчиво получилось. Что вы говорите? А, это можно. Купить землю, да. Ну, здесь земля не продается, потому что это, да, город. Купить землю, да. За городом купить землю можно перейти. И вряд ли. Можно питание? Да. Я знаком на вашем проблеме.
коллега. Я тоже преподаю в университете. Показали. Такой, что мы должны выдавать кредит на Израиле. Еще в евро. Вопрос. Нафига? Нам эти ландыши. Без Мюнхена, без Путина. За что? Мы сейчас не располагаем просто цифрами для того, чтобы проанализировать правильно поставленный вопрос. Это есть. Да. Есть, есть, да. Это в интернете надо залезть и разобраться. Там много интересного вообще. И вообще, вы знаете, если разбираться с нашей макроэкономической ситуацией и государственной статистикой, то там можно мозги свернуть на бекрень, честное слово. Я с коллегой совершенно согласен. Это темный лес и с этими завалами и волками серыми. На самом деле, к сожалению, как говорится, есть ложь, наглая ложь и есть статистика. Вот наша статистика, она относится как раз к этой категории. Но экономистам, к сожалению, другой информации не дают. И поэтому, когда подсчитывается масштаб государства, экономические результаты, мы вынуждены брать те цифры, которые есть. Они часто не соответствуют действительности. Я сам с этим столкнулся в том же Нежине, о котором я говорил. У нас предприятие было расположено в двух районах. В Нежине и в соседнем Носовском районе. И поскольку мы закупали сельхозпродукцию, перерабатывали, то отчет подавали, статистику, и по сельхозпродукции, продукции и по промышленности. Так вот, мы выяснили в результате, что весь оборот нашего предприятия в статистике учитывался 4 раза. В одном районе его учитывали по сельхозпроизводству и плюс по промышленному производству. И во втором районе то же самое. Итого одни и те же цифры оборота, объемов продаж завода учитывались 4 раза в статистике. Мы когда сказали в областной администрации, что у них что-то неправильно с учетом, знаете, что мы им сказали? Никогда не угадаете. У вас не державный підхід. Мне плохо слышно, у меня генератор загрузил. У радянський час ніколи реальної цифри не було. Статистики. Ну я сама здавала дітей, і одне время працювала в управлінні України. Кстати, отсутствие экономической грамотности на всех уровнях нашей власти, оно и приводит к тем печальным результатам, из-за которых мы вот тут сейчас стоим на Майдане. Они не понимают для того, чтобы даже вот получить свои откаты, о которых мы говорили в начале, да? Для того, чтобы получить свои взятки, и для того, чтобы получить налоги, человек должен сначала это произвести. Он должен продать этот чебурек сначала, он должен потратить деньги на то, чтобы купить мясо в этот чебурек. Да? А чиновник уже приходит к нему и требует практически всю сумму выручки. Ну поэтому у нас такие проблемы. Как говорил Леонид Макарович Кравчук, говорит, красть надо с прибыли. А вы крадете с оборота. На самом деле, мы, конечно, за то, чтобы нас вообще никто ничего не крал. Для того, чтобы государство получало налоги в том объеме, в котором экономика способна их сгенерировать. Но не может у нас экономика уже тянуть тех объемов налогов, которые у нас запланированы в бюджете. А в бюджете у нас заложено что? Откаты заложены. У нас общая сумма откатов по экономике составляет, по разным оценкам, от 8 до 10 миллиардов долларов. Поэтому мы имеем вот такую вот ситуацию печальную. Поэтому очень странно слышать от нашего правительства, что
у нас, не что не кому-то надо, не хватает денег на зарплату. Что не хватает денег для того, чтобы финансировать там музыкальные школы. Конечно, как же их хватит, когда министр Табачник отгрохал себе дворец за то время, пока он был министром. И даже раньше. Конечно, их не хватит, когда эти самые деньги вывозятся этими автопоездами наличными из Межигорья. Кому же хватит на зарплату? Это именно те деньги, которые должны были пойти на зарплату, в том числе бюджетникам, на повышение пенсии, на все остальное, о чем нам рассказывает Азаров с трибуны Верховной Рады. Не дают людям заработать нормально и, соответственно, выплатить эти налоги по-человечески. Ладно, надеюсь, моя лекция была полезной. На этом заканчиваю. Если у кого-то будет желание пообщаться лично, то прошу. Да. Хороший вопрос. Вот есть ли какой-то научно обоснованный процесс, в пределах которого государство может красть из экономики? Да? Да, вот коллега знает. Какой процент? Это конвенция логика. Индикатор случайности восьмизначных цифр. Вы когда исполнили на кодовом доске? Смотрите, конечно, нет исследований о том, сколько можно украсть. Но есть достаточно серьезная научная модель такая, в рамках которой говорится, что если налогообложение превышает 35% от объема создаваемых в экономике ценностей, то есть от ВВП, такое бремя налогообложения экономику губит. У нас на сегодняшний день относительно ВВП, цифру я не знаю, а вот относительно от объема произведенного не помню просто. Может, тут коллега, кстати, подскажет, как макроэкономист. Перераспределение ВВП, мы почему-то на МВФ, доля ВВП, резко выросла 2,5-3,5%. То есть, которое переразделение от около 8,4, там кто-то. Как можно из 8,4 около половины тратить на безопасность? У меня работает банк, вот предположим, есть банк, Сибирский банк. У меня появился конкурент, банк Арабских Эмиратов. Да? У него денег, как у дурака пальцы. Его бюджет, вот бюджет моего платина группа, например, я плачу на безопасность 2,5. Он тратит на безопасность. Значит, например, 3%. И все. Конечно, конкуренция неравная. А как вы думаете, вы посмотрите, до нескольких банков бизнес работают миллионеры, или ребята тоже, или ребята с просто другим образованием? Я вам говорю, что процент экономистов, как таковых, таким образом, Государственная политика направлена на то, чтобы экономика развивалась, а не то, чтобы Москва развивалась. Дело в том, что там настолько колоссальный объем оборот денежный, что доля взяточничества небольшая относительно объема. А у нас она непомерно большая уже на сегодняшний день. У нас уже экономика
Понимаете, взяточничество у нас уже, она не социальная категория, и юридическая, и экономическая в то же время. Взяточная коррупция у нас является дополнительным налогом на бизнес. Причем это доля коррупционного налога, доля коррупционного, это все на экономике ложится. Понимаете? Если человека конкретно взяли взятку там за решение какого-то вопроса, то он же должен все равно где-то пойти заработать эти деньги. Это все равно ложится на всю экономику в целом. Он... Да. То есть у нас платится официальный налог, а платится коррупционный налог, еще платится инфраструктурный налог, так называемый. Что такое инфраструктурный налог? Если у нас плохие дороги с ямами, если у нас нет линии электропередач, то бизнесу что нужно? Бизнесу нужно вдвое чаще менять грузовик, который он разобьет на этой дороге. Бизнесу нужно проложить за свой счет трубу, электросеть, телефон, еще что-то там, газ протянуть, да, какую-то воду, пробить скважины, которые в цивилизованных странах, то есть, допустим, когда инвестиционное развитие территории обеспечивается государством, это делает государство. Как построены египетские курорты, которые все, наверное, знают хорошо. Началось с того, что государство вложило деньги, обеспечило там водопровод. Одну простую вещь. Водопровод и дорогу. Все остальное построили инвесторы. Вот. Давайте на этом закончим. Надеюсь, что я вас озадачил, будет о чем подумать на дискуссии. Что делать? Строить? Нам нужно для того, чтобы, да, давайте выйдем в позитив. Чего мы хотим тут добиться на Майдане? Вот я, например, да, а изменения мы, результат мы какой хотим получить? Результат. Мы начали с того, что нам нужен результат всегда. Мы хотим для того, что мы хотим жить лучше. Вот мы сегодня голодные, а хотим быть сытые, да? Мы хотим жить лучше. Для того, чтобы жить лучше, нам нужно, чтобы у нас перестали забирать наши деньги. И проедать их где-то в другом месте. Вот чего мы хотим. На самом деле все очень просто. Мы хотим, чтобы нам оставили заработанные нами деньги. Для этого нам нужно дешевое, эффективное государство. Нам нужно сократить 3/4 чиновников. Нам не нужно 450 депутатов, на самом деле, поверьте. А если вдуматься, то они вообще не нужны. Нам не нужно 40 министров. И президент нам, в принципе, не нужен. Поверьте мне, сейчас достаточно технологий в мире, которые позволят обойтись без всего этого и сократить расходы на государственное управление 10 раз. Вот так вот. На здоровье. Я в суботу тільки розповідала про електронне урядування тут на сцені відкритого університету. У мене є такий жарт, мій улюблений, коли в Україні буде добре, коли можна буде одне міністерство замінити одним скриптом. Я хочу запросити наступного лектора. Це Людмила Вестер. У нас буде трошки неформатна, як мені сказали, для відкритого університету лекція. Буде розповідати вона про культурну міфологію наших предків. В зв'язку з тим, що післязавтра вже католицьке Різдво, то ми будемо говорити про те, як готували їжу собі наші предки. Доброго дня, шановне панство! В теорії освіти вважається, що дуже гарно міняти предмети з точного на гуманітарний. То ми після таких цифр і серйозних макроекономічних аналізів перейдемо до більш душевної сфери, так би мовити. Насправді завтра буде католицьке Різдво, і власне воно святкується всіма народами світу як зимове сонцестояння, народження нового сонця. Це такий міфічний герой в усіх народів був, який мав народитися у 21 грудня і за цілий рік зробити багато подвигів на щастя для людей і потім для того, щоб знову відродитися в наступному році.
І наші предки дуже шанували стихії, сонце, воду, вітер, землю. Вони жили з ними разом, як добрі сусіди, вони їх не боялися. Наші предки не поділяли духів святих на хороших і поганих, на добрих і злих і так далі. Вони просто ж з ними співіснували і допомагали один одному, так вони вважали. І, власне, кулінарна міфологія наших предків дуже тісно була пов'язана якраз із природними стихіями і, звичайно, з трудовими циклами, з якими люди були пов'язані. І це було також пов'язано з народженням і діяльністю сонця. І якраз на Різдво, коли вже, власне, взимку не було ніяких сільськогосподарських робіт, і люди вже зібрали урожай, поклали його в комори, прибрали в хатах, приготувалися до свят. І усім своїм, усією своєю діяльністю, починаючи з початку року, на протязі всього року, коли люди садили, доглядали, вирощували, збирали і зберігали урожай, вони були пов'язані з природою. І цей урожай якраз мав з'явитися на різдвяному столі. Усі, абсолютно усі дари природи, починаючи з літа і закінчуючи осінню глибокою, усі дари природи від полів, лісів, власних городів мали бути представлені на цьому різдвяному столі. Для чого це робилося? Наші предки вважали, що разом з ними за різдвяний стіл сідають і їх померлі родичі. І вони мали показати цим померлим родичам, що вони зберігають родину, що вони вміють виростити і зберегти і подати на стіл зібраний урожай, що в них у хатах є лад, спокій, мир, добро, що діти чисті сидять за столами. Це було дуже важливо для кожної хазяйки, для кожного хазяїна. І таким чином вони вшановували і свою сім'ю, і своїх предків, а також і духів природи. Я пам'ятаю, що мій дідусь виходив на Різдво, виходив на вулицю і там розмовляв з вітром, з землею. Люди вірили, що це їм допомагає. І зараз, коли я спілкуюся з людьми, які вшановують традиції, живуть за старими традиціями, вони також признаються, що бувають різні випадки, коли щось трапляється і немає урожаю, там, або гинуть домашні тварини. І тоді люди роблять певні обряди, і це їм допомагає. Тобто поголів'я знов відроджується, і знов є урожай, і так далі. Тому ці речі, якщо в них вірити і правильно їх робити, вони працюють. А ну, те, що в нашій генетиці закладена правильна постановка якби світогляду, да? То ми бачимо навіть тим фактом, що ми всі сюди прийшли на Майдан, правда? Тобто ми всі є нормальні люди, ми всі хочемо, щоб все було добре. Я не знаю, як там змінюється чи не змінюється слайд, і де він зараз, бо я їх не бачу, да? Змінюється. Ну, ми почнемо з того, що якраз 24-го числа вважалася голодна кутя. Це був пісний стіл, але не менше з тим на цьому столі мало стояти 12 страв. Тобто я ще раз повторюся, що починаючи від ранньої весни, від літа, коли люди збирали насіння, коріння, протягом усього року вони це все зберігали, і це все мало з'явитися на різдвяному столі. Як доказ того, що люди пильні, уважні, що вони все розуміють і знають. І таким чином ці 12 страв, вони мали містити усі ці дари природи. Цей пісний різдвяний стіл, звичайно, там головне було що? Напевно, всі знають і здогадуються, що це була, звичайно, кутя. Кутя, зерно, як символ взагалі життя і відродження життя також. Вона подавалася, ну, як варене зерно з усілякими приправами. Це могли бути сухофрукти, насіння диких трав, і все це поливалося узваром. Тобто, якщо кутя була хазяйка різдвяного столу, то узвар був хазяїном різдвяного столу. Зараз багато людей практикують сироїдіння.
І тому мені теж дуже подобається, я багато років це роблю у себе в хаті. Я зерно не варю, а навпаки його пророщую. І поживність такої куті набагато вища, тому що у пророслому, пробудженому зерні надзвичайно багато і набагато більше вітамінів, мікроелементів і усіх поживних речовин. Ну і ми також живемо зараз з вами в великих містах. У цих великих містах. А це я? Чи це я таке робила? Тут там мишка попала. Мишка залізла в мікрофон. І тому ми можемо, він працює, да? Чи? Да, да. Тому ми можемо додавати до своєї пророслої куті і ще також ізюм, наприклад, курагу, мак обов'язково, мак це обов'язково. Горішки. Горішки, так, так, дуже багато чого. І збагачувати поживну цінність цієї куті. І знаєте, навіть якщо цей стіл пісний, і людина, навіть якщо людина просто спробує ці 12 страв, то вона вже вийде ситою за столу. Тобто не потрібно боятися, що страви пісні, і ми сіли без м'яку до цих. А що поживного і гарного є в узварі? Ми розуміємо, що його також можна збагатити, і наші прави вони не додавали туди, звичайно, цукру, бо цукор вважається, це, як ми зараз кажемо, на вагу золота. Тому, звичайно, що це було, узвар був солодкий тільки за рахунок того, що були солодкими фрукти, які туди додавалися. Ну, я би рекомендувала туди додати ще, наприклад, глід чи пшину, насіння диких трав різноманітних, щоб зробити його ще більше поживнішим. Дуже любили колись ми в селі у бабусі, я думаю, зараз діти дуже люблять, і потрібно згадати про це. Надзвичайно смачне таку страву, як коржики з маком. Коржики з маком поливалися маковим молоком. Його дуже просто робити. Треба просто розтерти, наприклад, у кавомолці або в макітрі, хто вміє, хто бачив, або в кавомолці більш сучасно, або, наприклад, на м'ясорубці розтерти мак, залити його водою і так помішуючи довести до кипіння, а потім відсидити. Це буде макове молочко. Тобто робляться пісні абсолютно коржики, без яєць, без жирів, просто мука і вода. І трошечки додається соди. Випікаються ці коржики, у горщик складаються, заливаються молоком. Вони трошки розм'якшуються і стає страва надзвичайно смачна. Зазвичай туди ще додають трошечки меду. Це дуже смачно, дуже корисно. По-перше, макове молочко має багато поживних властивостей, по-друге, воно ще має заспокійливу дію. Тобто діти, якщо їдять таку страву, вони потім дуже гарно сплять. Цим же молоком поливається гречана каша, яка подається. Там що у нас на слайдах зараз? Корчі з маком. Корчі з маком. Корчі з маком якраз, супер. Корчі з маком, так. Наступна страва різдвяного столу. Це, ну, можливо, мені хтось підкаже, в різних регіонах по-різному готують, але кутя, узвар, коржі з маком, гречана каша з маковим молоком, вінегрет обов'язково подається, так? Ну, там, де в мене бабуся жила, то там подавали капусняк. Капусняк робився, що? Борщ, так, з грибами або з галушками. І все, що ми робимо із тіста, ми робимо із цільного зерна. Краще його змолоти трошечки перед тим, як будете замішувати зерно, і вийде у вас цільнозернове таке борошно, яке є дуже корисне. Тому що те, що продається в магазинах, воно обдерте зерно і видалений зародок, тому воно не є корисним. Такі і коржики, і галушки, якщо ми робимо, то вони більш поживні з цільного зерна. Обов'язково подається капусняк. Він вариться обов'язково з пшоном, теж пісний. Додається капусточка туди і, ну, так як і різні хазяйки по-своєму ще щось обсмажують, додають гриби. От, але капусняк має бути обов'язково на столі. Вже я сказала, що має бути вінегрет обов'язково. І, власне, чому ці страви вважаються символічними? Тому що, бачите, мак це така літня рослина, вона росте якби зверху, да, вінегрет – це корнеплоди.
Тобто люди обов'язково ставлять на стіл все те, що виростає з землі, і те, що дозріває у землі. Це дуже важливо. А ще мак символізував, мак і ті коржики, які кидали у макове молочко, робили коржі з маком, вони мали бути форми місяця або сонечка, або зірочок. І сам мак символізував зоряне небо. Тобто люди зверталися таким чином і до землі, і до того, що в землі росте, і до того, що на землі росте, і до зоряного неба. Тим чином вони якби взаємодіяли з усім Всесвітом. І тому, власне, Всесвіт їх чув і відповідав. Якщо до нього звертатися, то він зазвичай відповідає. Наступна страва різдвяного столу дуже важлива, необхідна в такому обряді. Обов'язково. Це голубці. Голубці також така начебто складна страва, так? І її можна робити пісною, вона теж дуже смачна. Це така страва для голодної путі. Ну і, власне, не консервували наші предки нічого. Наші предки це все солили, це те, що ми зараз консервуємо. Тому на столі обов'язково були різноманітні соління. Це могли бути і кавуни, і дині, і огірки. Капуста, все те, що яблука, все те, що було засолено. Капуста, яблука. Що? Капуста, яблука. Капуста, яблука. Помідори. Усе, так, помідори, все це викладалося на стіл. Звичайно, у різних родинах і в різних регіонах були різні, можливо, страви. Але були оці основні, про які ми сказали, і вони, власне, мали бути присутніми на різдвяному столі. І гриби. І що? Гриби обов'язково, це така і білкова страва, вона додає смаку обов'язково. І, можливо, хтось іще хоче сказати, які ще страви використовували. Тому що в мене бабуся з Київщини, з Трипілля, то ну, там такі страви були. Звичайно, що могло бути і овочеве рагу, звичайно, що могла бути і печена картопля. І, тобто оці 12 страв, вони могли якби розширюватися, але вони мали бути пісними обов'язково. І, власне, ми знаємо, що наші предки розуміли, що 21-го числа, коли відкривається, вважали, що відкривається Всесвіт і відбувається літнє сонцестояння, і це свято, воно якраз було, ну і є напроти свята Івана Купала, літнього сонцестояння, так? Коли також відкривається небо, і люди це відчувають, якась особлива атмосфера панує на землі. І ці дні зараз тягнуться від 21-го числа аж до 25-го. Дуже важливо в ці дні, знаєте, якби програмувати своє майбутнє, працювати із своїми бажаннями, думати про те, що би ви хотіли отримати в наступному році. І оці наші 12 страв на столі, і оці наші думки, і весь процес підготовки, коли сім'я готується до святкової вечері на Різдво, це дуже має величезне магічне значення. Тому що коли хазяйка підходить готувати різдвяну вечерю, починає готувати, вона має перед цим помитися, помолитися, сходити вранці в церкву, побажати добра своїй родині, своїм сусідам, своїм близьким, своїм ворогам, всьому світу. Поприбирати обов'язково. Перетирати. Так, одягти, ну попратися трошечки раніше і одягти всю сім'ю і діток у чистеньке. Тобто це цілий такий процес. І, власне, вважається, що в ці дні Всесвіт відкритий, і наші предки, і зорі, і всі сили, які панують у цьому світі, що вони нас бачать. І ми таким чином демонструємо свою спроможність все забезпечити. І вважаємося дуже добрими господарями, якщо ми можемо це зробити, якщо ми посадили, виростили, зберегли, приготували і правильно подали. І ці прекрасні, чудові дні і цим столом можна було, і зараз можна також, запрограмувати весь свій наступний рік. Тому що якщо у хазяїна все добре, комори повні, сім'я в порядку,
там в сараї щось мухає, бекає і кукарікає, то значить цьому хазяїну можна дати такий кредит, так? Можна, він його виправдає. Ну і люди вірили, я думаю, що це насправді так, що це так і відбувається. Дуже важливо, 25-го числа, 24-го свята вечеря, так, голодна кутята, а 25-го числа дуже важливо, це завжди місяць, який падає, так, який зменшується. І дуже важливо 25-го числа зробити іще одну таку очисну молитву, обов'язково знов вранці встати і побажати добра і щастя усім людям на землі, в першу чергу своїм ворогам. І помитися. Так, так. А після цього, звичайно, помитися. Це також має величезне значення. Тобто, якби відрізати від себе, викинути усе непотрібне, усі ті непотрібні зв'язки, усі ті непотрібні якісь енергії, які на вас навішуються навіть протягом дня, а вже не говорячи про те, що протягом року, правда? І зробити це краще на природі, звичайно, можливо, щось навіть спалити, якусь таку річ, символічно спалити, або пучок трави, або якусь хустинку свою, для того, щоб позбутися небажаного і непотрібного назавжди. І вже якби чистим вступати в Новий рік, тому що, ну, власне, Новий рік – це було свято народження нового сонця, нових надій, нових сподівань, усього того прекрасного, доброго, що люди, нормальні люди, завжди очікують від життя і один від одного, правильно? Ну, що там у нас зараз показувати? Смажена риба, я забула про смажену рибу. Що таке смажена риба? Дві рибки символізували Ісуса Христа, так? Дві рибки. Тому ця риба вважалася символічною на столі. І завжди вважалося, що короб. І колись мене запитали, а чому власне короб? Ну я не знаю чому насправді, але думаю, що короб – це найбільш доступна риба для українців. Бо ми не живемо на березі океану. В нас нема дома таких величезних акваріумів, щоб там лосося розводити. Тому, ну, короб – це те, що можна зловити в ставку або в річ. Тому короб. Та, ламіли його, амура вирощують. Так, ну, так, вирощують багато, дуже багато різної риби, але вважається, що на різдвяному столі має бути короб або карасі. Що? Ляш. І ляш може бути, звичайно. Вже кому як повезе, то що зловив, притяг додому, той буде готувати. Так. Ну, соління, овочеві рагу різноманітні, це все також страви різдвяного столу. Що там у нас? Смажена риба. Досі стоїть смажена риба. Можливо, у вас є якісь питання чи побажання? Чоловік дуже уважно слухав. Ви забулися, що треба під скатерку покласти часник, різних духів. Обов'язково. Так, оці усякі віночки, букетики, які люди на різні літні свята збирали, вони, звичайно, по кутках завжди мають висіти. Обов'язково під стіл кладеться часник, ну, якби, щоб злі духи не могли наблизитися до хати. Сіпери. Часник, полин, палили, до речі, частенько, просто пропалює. По-перше, це обеззаражує, дезінфікує простір, а по-друге, ну, вважається, що коли полин горить, то злі духи не можуть цього витримати і не наближаються до цієї хати. Ну і це прекрасно, дуже, дуже хороший засіб взагалі для того, щоб дезінфікувати будь-який простір. Це полин, ялівець, а часничок клався для того, щоб не могли наблизитися до... І перці червоні також вважалися, ну, взагалі така корисна страва, яка навпаки запрошує гарні енергії, а відлякує погані енергії. Це такі, знаєте, обрядові обереги сімейні, які насправді дуже важливі, тому що до нас до оселі заходять різні люди. Ми приходимо з міста, спілкуємося з різними людьми.
І важливо вчасно позбуватися цих небажаних енергій, якщо вони є. І ви попробуйте це зробити коли-небудь, це у вас вийде, це дуже класно. Але якщо ми чистимо наш простір, то це потрібно робити проти часової стрілки. А якщо ми закликаємо якісь хороші енергії, то треба за часовою стрілкою обійти свою хату із свічкою, хрестити кути і запрошувати добрі сили до себе в хату. Або якщо ви позбуваєтеся, то йти проти часової стрілки. І таким чином так набагато якось, ну, можливо, це психологічний ефект. Але в хаті набагато комфортніше після цього знаходитися. А якщо ви хочете позбутися, власне, якихось, ну, зовсім небажаних, наприклад, поганих звичок, то можна вийти на вулицю, поставити свічки навколо себе і попросити простір, що так абсолютно свідомо, я хочу там кинути курити, так, або палити, або пити, або ще щось, не знаю, лаяти цей сусід, можна будь-що запрограмувати. І це збувається, це насправді працює. Колись попробуйте, у вас має вийти. Що там у нас зараз? Соління. Що-що? Соління. Соління. Ну так, ми говорили про соління. Що ще можна просто сказати, що завжди корисніше засолювати, не маринувати, не заливати кип'ятком, а саме використовувати воду і звичайну сіль. Це завжди корисніше, по-перше, зберігаються вітаміни, по-друге, там немає таких утворень, які потім у нас складаються на наших органах-фільтрах, на нирках, печінці, і призводять до різноманітних хвороб. Це соління. Звичайно, бажано робити все самостійно. Це насправді не важко. Це просто потрібно собі дати таку установку. Моя бабуся казала, що якби вона зварила, дала діду вчорашній борщ, то був би він у мене на голові, вона казала так. Тому що люди, я не думаю, що моя бабуся мала менше обов'язків, ніж ми у великому місті. Правда, встати о 4-й ранку, мати 11 дітей, ходити там на город, доглядати худобу і так далі. Але якось так люди могли зорганізуватися, щоб встати такі о 4-й ранку, зварити свіжий борщ кожен день. Це просто питання самоорганізації, я думаю. Можливо, хтось іще може запропонувати якусь цікаву страву. Як так? Так. Я сама родом з Миронівського району. Це 100 кілометрів від Києва. От у нас був город. І я одного разу мами попросила, щоб гарбузи, вона мені розрішила. Я зібрала, у нас бочки були по 500 літрів і глибокий оцей, як його, кави. Саме гарбузи, так? Не кавуни, а саме оці от гарбузи. От випарили ми з мамою кип'ячою водою бочки. Я зварила оці гарбузи, через решето їх протерла, щоб відібрати шкурки і насіння. В общем, шар пшеничної соломи, потім по 6-8 відер яблук, а в нас дуже багато пепеньки було, я заложила. Потім залила оцим гарбузами, цією кашею, можна сказати. Потім так декілька шарів. Ви знаєте, які добрі були яблука. Батько їздив із експедиціями, так, по всій Україні привозив. Це є Новосіковський інститут научний захисту рослин. Вони коли заїжджали, так вони юшку даже пили. У нас кружка була емалірована, літрова. І загрібали, крім яблук, ще й цю юшку пили. Дуже добре. Ну, на другий рік мама сказала, а що ж свиням і тваринам будемо давати? А це цікаво, я запомнилось на все життя. Я хочу уточнити, це ви яблука заливали таким, якби пюре гарбузовим, так? Супер. Це, я думаю, що це супер рецепт, до речі. Це мало бути дуже корисно. І... Так ваше не яблука виходили. Да, яблука це потрібно. Так ваше не яблука.
дуже корисно. Правильно, що вашому батькові подобалось, тому що це для чоловіків дуже корисно, гарбуз. Чому давали дівчата гарбуз хлопцям? Тому що з таким натяком, поїж гарбуз, а тоді приходь сватитися знов. Так? Це таке, якби, таке універсальне. Що, що? А щоб всі чули? А ви скажіть мікрофон, щоб всі чули. А що там у нас на слайді зараз? А я просто за. А що у нас там на слайді зараз? Що, що? Піс. Про піс. А, чому різдвяний, так? Голодування. Да, голодування і піс. Чому люди практикували такі речі перед Різдвом? Ну, по-перше, я вважаю, що це мало величезний терапевтичний ефект. Тобто, якщо людина їсть м'ясо, ми всі зараз знаємо, є інтернет, можна почитати, 30% і дуже якісного продукту у вас засвоїться. Все решта – це токсини, які дуже довго гуляють по організму. Вони всмоктуються довго, потім попадають у кров, потім дуже довго в нас в організмі вони циркулюють, і наші органи фільтру, їм важко почиститися, позбутися цього. А так як ну, у нас практика така, ми їмо м'ясо майже кожен день, то власне це постійно циркулює в організмі ці токсини. Якраз під час посту людина може з медичної точки зору, з терапевтичної, позбутися цих токсинів, цих відкладень, якби почистити організм. В плані духовному, звичайно, ми всі, кожен з нас на своєму організмі відчував, що коли ми їмо багато м'яса, то людина може стати такою, наче збудженою, знаєте, не може контролювати свої емоції. То якраз в плані, коли людина постує, то їй легше справитися зі своїми негативними якостями свого характеру. Більше усвідомити навколишній світ, стати більш, можливо, стриманою, так? Тобто зробити з собою якусь духовну роботу. Ну і таким чином виправдовується і така духовна складова посту. Тобто здоров'я, духовність. Ну і в цей час ми можемо відчути на собі, чи можемо ми стати вегетаріанцями взагалі, назавжди, наприклад. Багато хто з людей після такого довгого постування, якщо піст, наприклад, перед весняний перед Пасхою, потім стають взагалі вегетаріанцями. Тобто вони відчувають, що їм так комфортніше, краще, вони можуть це практикувати. Зараз дуже багато дітей просто відмовляються від важкої їжі. Маленьких дітей, це батьків дуже тривожить, але це нормальний процес. Зараз до 7 числа наш православний різдвяний піст. У когось до 24-го він відбувається. А можна вас попросити, будь ласка, да, що таке духовний чоловік? Що таке духовна людина? Це предмет, звичайно, іншої лекції, але я можу просто відповісти свою точку зору, що таке духовна людина. Можна хвилину я подумаю, зберуся? Ну, я попробую відповісти на це питання. Духовна людина – це та, якщо вам що було відомо, що таке слово «дух». Слово «дух» в розумінні – це вітер, це енергія. Тобто, це не наше слово, це слово, я вам розповідаю, це слово є грецьке. На нашій мові – це пнемо. Пнемо – це вітер. Дух – це енергія. Духовна людина – це та людина, яка живиться цією енергією і віддає цю енергію. От, наприклад, пані, яка виступає, вона нам читає лекцію в даному випадку. Вислухайте мене до кінця, ви ж не вислухали мене і відповідаєте. Пані виступає, читає нам лекцію. Завдяки цій лекції ми черпаємо від неї якусь енергію, якесь розуміння. Тих проблем, якісь, наприклад, як святкувати там Новий рік правильно. Які страви потрібні? Це теж є духовність, це є енергія. Енергія, наприклад, тих
наших прадідів, наших пращурів. От це є духовність. Духовність, релігійна духовність, те ж саме. Священник читає лекцію, там проповідь. Людина черпає енергію, духовну енергію. І ця енергія, Майдан теж духовність. Тому що Майдан має енергію, і він несе цю енергію. Тобто духовність – це енергія. Ти розумієш, це енергія. Яка живе в серцях людей. Є дух партії. Є дух, різні духи є. Ну, ви кажете, кожному духу вірте. Я хочу сказати, продовжуючи тезу шановного пана, що колись греки вважали, що є 12 видів енергії, вони їх називали вріл. Тобто 12 видів різних енергій, які протягом року людина може відчути. Тобто, коли сонце проходить цих 12 циклів, кожен раз відбувається якась нова містерія, нові енергії поступають із Всесвіту на землю до людей. Якщо людина відкрита, якщо вона доброзичлива, веде праведний спосіб життя і правильний, то вона може відчувати цю енергію, акумулювати, комусь дано акумулювати такі енергії, передавати далі іншим людям. А в нас, бачите, наші предки також це розуміли, знали, поважали і якимось чином жили з цими енергіями. До речі, коли оцей період з язичництва до християнства відбувався, перехід, то люди прийняли Христа просто в свій пантеон. Вони були настільки відкритими, настільки доброзичливими, що моя бабуся казала, а що таке Христос нікому не міша? Він якби нікому не заважає. І ще один Бог, і вони його собі прийняли, нехай буде ще один в хаті, так? Таким чином. Тобто це потоки небесної енергії, які спускаються на людей, на тих людей, які можуть це отримувати, які можуть це відчувати, розуміти. А я, до речі, ви пізніше прийшли. Ми тут говорили про те, що від поганих звичок можна позбавлятися якраз 25 грудня. Спробуйте. Можливо, у вас вийде. А що там у нас на слайді? А можна у вас вопрос задати вам? От ви мені говорите озон. От тільки що ви що сказали? Так, а я відповіла на ваше попереднє питання? Ну так, да, так. Да. Да? Ну, дякую. Тому що ви що-то сказали? Ага. Забили лектора вопросы. Сказали за Бога. Да. И вы говорите, что люди не понимают. Понимают. Они понимают в том, что Христос, когда родился Иисус Божий, и Он говорил, я Сын Божий. И Он есть это на свете, Он Сын Божий. Да. Когда Бог, Он Божий Сын, ой, это Бог, это Отец Его. Да, да. Ну, это же все мы знаем. Да. Я Звичайно. Хочу да, дякую вам за запитання. Я не зовсім його зрозуміла. Можливо, ще хтось має якісь запитання? Саме про кулінарну міфологію наших предків. Лекція сьогодні така. Якщо я підготовлюсь, да, і завтра буду відповідати на більш складні філософські питання. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви щось про відмінності в кулінарній міфології між Західною та Східною Україною? Я думаю, що вони мають бути, але не значні. Сам принцип, я вивчала також меню якби західне, да, і наше, ну, східне, ми тут вважаємося сходом чи центром, я не знаю, тут Київська область, так? Центром, так? І я думаю, що концептуально, в принципі, сам підхід, він однаковий. Тобто все, що дарує нам земля, все, що, вся наша праця протягом року і вся праця сонця на благо людей, це те, що всі ці 12 подвигів, які сонце здійснює протягом року, від народження зараз на Різдво і до народження знову через рік. Все це людина живе в унісон з цими ритмами. І якщо вона правильно живе, то вона збирає урожай, ну це нормально, як власне, ми для цього з хати виходимо кожен день, так, на пошуки хліба насущного.
збирає, зберігає і демонструє саме на різдвяному столі, що вона спроможна, розуміє, може, все це робить, виховує дітей і може продемонструвати цим різдвяним столом, гарно вбраною хатою, чистими, ситими дітьми, молитвами і усією навіть підготовкою до цього свята. Може продемонструвати свою здатність, те, що вона хороший хазяїн, що вона протягом року не лінувалася, жила праведно і ось має такий результат. Я думаю, що цей підхід, він зберігається і в Західній, і в Східній. Я взагалі виросла без розділення цього. Я не знаю, коли воно з'явилося. Для мене це нова тема, що Захід і Схід. Власне, я виросла в одній країні. Я не думаю, що цей підхід чимось порушений. Можливо, ви знаєте щось цікаве, якісь цікаві страви. Жінка поділилася дуже цікаво. Оці, якби, яблука у власному соку з гарбуза. Супер рецепт. Я думаю, що це дуже корисно. Один час я проживала в Мурманську. Що мене вразило? Заходиш у овочний магазин. І там бочки з капустою, з калиною, з грибами, з огірочками, з помідорами, з яблуками. Ну, кожна бочка така здорова і з грибами ще, так? А в нас на Україні скільки ми вирощуємо, і тільки з огурцями і з помідорами. Ну, іноді з чорними яблуками у нас на оболоні. Я сама теж квасила капусту і з цими всіма. І у нас цілий ряд був калини, мама насадила, бо огород був до берега. Коли у нас маленька річечка, ну коли ставок розпускали, так вода стояла до нашого городу. А калина, як ви знаєте, любить воду. А калина дуже корисна для жінок. І вона дуже корисна. Мама дуже за нею ухажувала. Велике у нас село, 8,5 кілометрів, в сторону Богуслава, напевне, ви чули, що є таке. Від моєї хати до Богуслава 14 кілометрів. От все село приходило і калину щупало. А калина ще лічить оці болі, голові болі. У нас під стріхою завжди були пучки калини. Батько пішов, виламав і з'їдав. І чай постійно ми пили із калини. До речі, дуже важливий момент, звичайно, що за кордоном це використовується, в нас ні. Колись наші предки це використовували. Це я вам дякую, я згадала, коли ви говорили. Дикорос, дуже важливий момент. Це насіння диких трав, крапиви, подорожника, яке додавалося в їжу. І це джерело, надзвичайно чудове джерело різноманітних вітамінів і поживних речовин. І це все є такою природною аптекою. Власне, якщо людина це вживає в страви просто, як перець ми вживаємо приправи, так? То вона менше хворіє, більш така міцна стає. Я думаю, що мій час уже вичерпаний. Я дуже вам вдячна за увагу, за таку теплу розмову, за те, що ви мене терпіли цю годину. Дякую дуже. Гарних вам свят, сімейних радощів. Всього найкращого в новому році. Вам також. На жаль, наступна лекція трохи запізнюється. Я хочу спитати, може в когось питання є? Кого ще питання є? Якщо є? Дякую. Наступного лектора ми чекаємо Олександр Пашин. Не пусто до цього.
Скажіть, люди на Майдані. Виснажливо, це для багатьох велика проблема залишати домівки і так далі. На це я скажу, що, по-перше, кожен народ живе рівно так, як він здатен опиратися. Якби в нашому народі було популярне побиття студентів черевиками, то зараз би тут були всі побиті черевиками. Але в нашому народі це не популярно, і навіть на сході України 60% за даними соціологічних опитувань кажуть, що це фе, так робити не можна. І влада змушена зараз цим рахуватися. Не лише з фізичною силою, але в тому числі з моральною силою, і в тому числі з моральними настановами кожного з нас. Хоча, безумовно, це не замінює важливості, власне кажучи, і фізичних зусиль. Крім того, що кожен народ живе саме так, як здатен опиратися, ми бачимо, що до перемоги, до вільного життя і Європа, і кожна країна світу йшла не одразу. Це не завжди відбувається моментально. Іноді це відбувається моментально в такому часовому проміжку, тобто за роки, за місяці, за дні. А іноді це триває століттями. Ви знаєте, Європа від такого суворого феодалізму до демократії, рівності йшла в різних країнах там 200-300 років. Я впевнений, що наша країна пройде цей шлях значно швидше. Крім того, можна сказати, що на сьогоднішній день українці
достатньо швидко долає ці відстані. Ми бачимо, що якщо говорити про результати, яких досягнуто результати на сьогоднішній день. Ну, перший і дуже важливий результат, тому що всі ми живемо у світі, в такому широкому, прозорому світі, це те, що весь світ побачив, що українці – це Європа. Це не Євразія, це не Азія, і не азіати, і не якісь, ну, якісь народи. Я не хочу ображати жоден народ, але це українці – це не народ, який дасть себе і навіть не помітить, як його продадуть, куплять і знову продадуть. Тобто ми все-таки, незважаючи на те, що влада у нас сконцентрувала великі можливості, великі зусилля і великі гроші, все-таки суспільство виявилося здатним на опір. На опір. І це, безумовно, якби доказ європейськості. Зараз у всіх столицях і у нас, і на нашому континенті, на інших континентах розуміють, що Україна – це Європа і Київ – це Європа. Ви знаєте, в 33-му році багато українців мріяли, щоб хтось дізнався про їхню трагедію страшну. А зараз у нас все відбувається, слава Богу, ну, так, що весь світ на нас дивиться на сьогоднішній день. Це перша, як би мовити, перемога. Друга перемога не менш важлива. Українці довели, що вони мають право на мирне зібрання де завгодно і коли завгодно. Ви знаєте, є такі країни у нас навіть поряд з Україною, де збиратися в трьох – це вже страшенна крамола. Чому так відбувається там? Не тому, що люди там якісь інші, а тому, що вони просто своєчасно не відрефлексували. Коли у них почали затискати ці гайки, вони не пручалися, а свобода втрачалася поступово. І зараз у них фактично ці люди, які збираються там трьох, п'ятьох, десятьох, вони вже мають величезні проблеми. І навіть пікет з однієї людини, він може розганятися міліцією. Це просто, це на наших сусідів росіян і білорусів жахлива історія. Тобто людина навіть не може висловити ніякої своєї позиції. Ми заявочним способом тут в Україні, в Києві, на Майдані, прийшли і сказали, що ми тут можемо бути в якій кількості, коли завгодно і скільки завгодно. І, ви знаєте, це теж хороший позитив. Ще, безумовно, важливий позитив – це те, що зараз режим, по суті, ну, тріщить і перебуває в такому стані спантеличеному. Що це означає? Це означає, що коли беркутівці отримують медальки, багатьом з них здається, що вони роблять неправильну справу. Багатьом з них соромно, багато з них ховають обличчя. Ми розуміємо, чому це відбувається, тому що важко йти проти власного народу. Тобто режим і його інституції державні на сьогоднішній день є значною мірою дестабілізовані. І це ми бачимо навіть по дуже багатьох інших регіонах, не лише в Києві. Ну от в Харкові як зараз реагує влада? Вона тупо обрізає людям інтернет. Тобто відбувається пошкодження інтернету систематичне, ну, щоб люди не мали доступу до цієї інформації, яка доходить, і яка розмиває їхній потенціал цієї влади. Ще дуже важливе досягнення для нас усіх, яке закінчилось сьогодні досить символічно, це той факт, що влада продемонструвала, що за нею не стоїть ніяка, по суті, підтримка соціальна. Тобто вони звезли цих людей, одних нещасних, одних п'яних, других асоціальних, третіх реальних бомжів на той Майдан, антимайдан так званий. Вони там насвинячили. І сьогодні люди звідси з Майдану ходили за ними прибирати, щоб очистити місце від цієї, розумієте, не людської скверни, не те, що вони там насмітили, а від моральної скверни. Тому що коли люди продаються, то це велика ганьба, і тому що вони продають і себе, і в такому приниженому стані. Ви знаєте, чим відрізнялись два майдани? Оцей і той антимайдан. Тим, що на цьому майдані люди обнімались, фотографувались, бігали, посміхалися, і досі це відбувається, навіть такі суворі моменти. А на тому антимайдані, коли приходиш, то люди ховають обличчя, щоб їх не сфотографували, їм соромно. І розумієте, це
сьогодні, по суті, показано, що у влади ніякої соціальної опори, крім такого, крім деградованого і деморалізованого державного апарату, і крім криміналу на сьогоднішній день не існує. Це величезне досягнення. Це всім відомо, і ви бачили, як цей майдан, антимайдан, організовувався на Європейській площі, а вони його там навіть не змогли дотримати, навіть один день, до 5-ї години, і всіх розігнали, і спікери партії регіонів виступали перед двірниками. От залишилось буквально кілька десятків двірників перед сценою, і ці лідери партії регіонів виступали, тому що були ефіри заплановані у них звідти. Ще одне, крім цього, важливе досягнення полягає в тому, що, знаєте, мені здається, що, і це дуже важливо насправді, Майдан пройшов таку еволюцію від дискотеки до такого утворення достатньо мотивованих людей, де раз на годину чи раз на кілька годин виступають священники. Тобто це певна еволюція відбулася. Ми просто побачили, як від такого, знаєте, більш легковажного до серйознішого, серйознішого і серйознішого. І я впевнений, що абсолютно більшість людей в нашій країні, вони, ті, які пройдуть через цей майдан, вони вийдуть з нього кращими, ніж зайшли. І, мабуть, дуже мало які революції приводять до таких наслідків. Ви знаєте, і французька була революція, і більшовицька революція, і там люди деградували, по суті, впродовж цих революцій. Тобто вони вбивали один одного, там, калічили і так далі, і ніякого толку для країни переважно не було. А у нас все відбувається, до сьогоднішнього часу все навдивовижу правильно і, знаєте, так, з великою моральною силою. Крім того, цей майдан продемонстрував, що ми можемо перемагати з, знаєте, без агресії. От з дуже великою рішучістю, але якби відділяючи агресивність від, тобто наступ від агресії, от дуже тонку грань цю, нам, українцям, яким дивом вдається зробити, тому що це вдається далеко не всім. Ви побачите, як в Європі захищають свої права, і там йде і розгром магазинів, машин і так далі. А тут, як тільки хтось це спробує зробити, його ж свої скрутять одразу. Чи я ще не пам'ятаю, щоб у нас такого тут було. Тобто жодного насильства всередині якогось такого немотивованого і не спрямованого в одну ціль немає. Тобто все дуже дисципліновано. І я вважаю, що це є наслідком наших традицій, як історик. Тому що це ще з фінанських часів, і дисципліна була дуже важлива. І оскільки українці – це нація, де практично у кожного були предки козаками, тобто не так, як у європейських народів, де там одна десята чи одна двадцята населення служила війську, а де було просто поголовно це. І це десь на підкорці залишається, що треба бути дисциплінованим, а якщо ти не дисциплінований, як, наприклад, на кораблі в казацькі часи, то викидають за борт і це й до побачення. Тобто у людей це залишилося одночасно і рішучість, і здатність до силового, в тому числі, опору, але в тому числі і дисципліни. Це те, чого у багатьох європейських народів немає, а в азійських тим більше. Я дивився колись, як відбуваються демонстрації в Індонезії, і там стоїть така купка, як оце от нас, 300, там 100 чоловік, 200, 300, і вони центр столиці перетворюють на суцільне пожарище. Вони тоді думають, а що ж ви з таким величезним майданом не перетворили на пожежу в Київ? А ми кажемо, ми не хочемо перетворювати на пожежу Київ. Це наш Київ, як ми можемо це робити? А коли треба, то тоді ми будемо не простим перетворювати, а те, що треба. От. Ще дуже важливі речі. Ви знаєте, вчора було тут на Майдані впіймано двох злодюг в Київській міській держадміністрації. Хто ще може бачив це вживу, а я подивився це на відео, і ви знаєте, злодюг, зрозуміло, не хочу казати, зрозуміло, злодюг з Макіївки Донецької області. Там різні люди теж є. І вони там щось витягали по кишенях у тих людей, які зібралися. І все це мені дуже нагадувало, якщо хтось не дивився, на YouTube можете подивитися, це дуже нагадувало таку
козацьку раду, вирішували, що з ним робити, з цими людьми. В результаті написали їм слово «вор» на лобі, поставили на коліна, повели на Майдан, а там і випустили. Навіть без якогось серйозного самосуду, без цинців. Ну, коротше, да, по-демократичному, по-нашому. Але все виглядало так просто, я це, як історик, я це бачу ніби середньовіччя. Так, по рішучості. І рефлекси нашого народу дуже правильні, рефлекси збереглися, незважаючи на ці величезні часи деморалізації, які відбувалися. Тому, коли мене вчора питали японські журналісти, скільки ще буде стояти Майдан, я їм сказав, що вони думають, день, два, тиждень. Я кажу, ні, скільки треба, скільки буде стояти. Я думаю, що місяць буде треба. Але як буде треба більше, то буде і більше. І вони, ну, якби, думають, звідки ця мотивація. А я кажу, знов, з природи українського народу, з того, що він достатньо впертий. І ви знаєте, зараз одні втомлюються, їдуть додому, а вони там приїжджають на їхнє місце інші, чи приходять кияни. А ті, які втомилися, поїхали додому, вони відпочинуть і подумають, а що ж я тут вдома роблю? І знову приїдуть сюди. І так вже відбувається багато разів. Тобто мотивованих людей у нас зараз в країні знайти – це елементарно, на раз плюнути. Я це знаю по ситуації в навколишніх областях, навколо київських. Там просто приїхав у село чи містечко, поставив автобус, і в нього зразу набилося кількадесят людей, можна їх вести зразу на Майдан. Тобто це ніяка не є проблема. Проблема є в організації, тому я думаю, що ці люди, які цим займаються, вони мають, ну, якби, більш ініціативно до цього підходити. Тому що у нас є навколо, ну, от Київська область є 2,5 мільйона людей, Житомирська 1,5 мільйона, Чернігівська 1 мільйон гаком, Черкаська 1,5 мільйона, Полтавська 1,5 мільйона. Оці навколишні області, вони можуть в будь-який момент дати таку кількість людей, які прийдуть туди, чи під Незагір'я, чи куди завгодно. І просто, я вже не кажу про Київ, про сам. І просто буде, навіть не встигнуть підійти з інших областей люди. Ну, це реальна ситуація. Звичайно, це не всі там такі високомотивовані. Таких є відсотків 20, але якщо ви порахуєте 20% від 2 мільйонів, то ви побачите, що це дуже велика кількість. Чи там від 3, від 10. Тому що зараз, на мою думку, потрібно для перемоги? Вчора було оголошено рух Майдан, який називається, який буде об'єднувати політиків і громадських діячів в нашій країні. Я вважаю, що це правильна ініціатива. І, звичайно, там є різні люди, хтось там каже такі, не такі. Когось запросили, когось не запросили, когось тільки запросять, а рядових ще тільки набирають, так мовити. Ну, тобто, завжди така бюрократична робота. Але я вам скажу, що при всіх зауваженнях, при тому, що всі люди є грішними, вони не є досконалими, не є янголами, ті люди, які там записані, вони на порядок, на 2 голови, чи на 3, чи на 5 голів вище, ніж будь-який парламент, який у нас був до останнього часу. Навіть при всіх там, по окремі якісь вавки є. Тому це, безумовно, великий прогрес. Але головне не зупинити цю роботу, щоб вона не була язиком, як це в нас дуже часто робиться. Просто язиком щось заспівали і залишили. Тобто це робота, яка реально має доходити, добиратися до кожного райцентру, до кожного містечка. І ці люди, вони повинні бути відмобілізовані, їхні контакти повинні бути записані, і в будь-який момент за покликом ці люди повинні розуміти, що вони роблять правильну справу. Тобто серйозна, не паперова мобілізація людей. І ви знаєте, я про успіх цього починання, я дивлюсь на тому, як регіонали намагаються копіювати їх. Тобто вони сьогодні, вчора була оголошена ця ідея, а сьогодні вони оголосили про необхідність створення якоїсь своєї громадської організації. Я в громадській організації від партії регіонів не вірю жодного разу, тому що я бачив їхні ці мітинги. Ну, мені жалко тих людей було. Ви пам'ятаєте, можливо, ви не читали газету «Сьогодні», але вона дала шикарний репортаж просто про те, як на мітингу на цьому антимайдані у влади
кореспондент, репортерша описує, як цього мітингу о 10-й годині люди починають розбігатися, хочуть тікати кудись. Ну так, холодно, зрозуміло. Їм говорять, що зараз приїде Азаров. Це нікого не вставляє, що це Азаров. Вони кажуть, що все одно хочуть розбігатися. І вони починають розбігатися в різні боки, а їх починають відловлювати автоматники, які там стояли, охороняли автоматники. Вони цих людей відловлюють і назад в загін, цей вольєр заганяють. Але, як написала ця репортерша, і ви можете почитати це в інтернеті, десь 10-15 людям вдається втекти по схилах Дніпра. Ну, тобто відсоток десь такий, як в Освенцимі або в Бухенвальді втікачів. Приблизно такий. Тобто про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони здатні зробити реальну громадську організацію з реально мотивованими людьми ніколи. Тільки кримінал, тільки засновано на підкупі, на грошах і більше ні на чому. А до чого призводять такі громадські організації? Вони призводять до того, що вони розпадаються в будь-який момент. Це колос навіть не на глиняних, а не паперових ногах. Як тільки є якийсь серйозний ризик, всі ці тітушки починають думати 10 разів, скільки їм, чи заплатили їм за той ризик, чи не заплатили. Як тільки є серйозні якісь можливості там реальних якихось мотивації людей, вони одразу починають рахувати, за скільки годин їм заплатили, а вони далі не можуть цього робити. Тобто, в чому проблема громадських організацій від опозиції? В тому, що тут багато дуже лідерів, вони починають ці егоїзми, навіть іноді у високомотивованих людей починають роздирати і розшарпувати цю ситуацію. Я сказав чітко, що тут головне не егоїзм, я можу бути 10 разів рядовим, тому що зараз це набагато важливіше для країни, ніж мірятись там за якісь ці посади. А в чому проблема їхніх громадських організацій? А в тому, що вони не можуть своїм людям пояснити, за що вони. Вони ж не можуть сказати до мешканців Єнаків, кажуть, ми за те, щоб вас обкрадати, щоб у вас не було хороших доріг, щоб у вас не було ніколи хорошої медицини, щоб у вас взагалі нічого не було, щоб ми все вкрали, а ви жили як блудота, а потім за 100 гривень за нас голосували і ще й цілували наші портрети. Вони ж так не можуть сказати людям. І в цьому є велика проблема всіх їхніх громадських організацій, громадських початків і так далі. Тобто все воно засковане на баблі і все воно тобто не перемагає воно добро. Бабло добро не перемагає. Може, зло воно і перемагає, а добро ні. Отже, що тут ще? Ну, тобто, мені здається, що у цього Майдану є дуже велика моральна сила. Ви знаєте, я позавчора стояв на барикадах, там, коли сказали, що мусять прийти якісь прибиральники, 500 тітушок і так далі, і так далі. Ну, в результаті, ви знаєте всю цю історію, прийшло 4 чоловіки, із них 3 журналісти. Тобто реально прийшла одна людина. На 4-мільйонний Київ одна людина виступила відкрито проти Майдану. Ну, це взагалі, я вважаю, що після цього треба розпускати і владу, і все. Тобто підтримки соціальної, як такої, в них немає. І я стояв на цій барикаді, і з одного боку в мене був один експерт, такий достатньо відомий. Він десь в державних інституціях працює, не буду казати, яких, щоб не нашкодити. А з другого – доктор фізичних наук. І кого ми бачили з іншого боку? Ганя Герман казала, що з іншого боку самодостатні люди, які там щось роблять. Ну, але самодостатні люди навели такий свинюшник у нас в Маріїнському парку, жахливий. Хто не бачив в інтернеті, або піти туди, якщо ну, там вже поприбирали трошки люди звідси з Майдану. Але такого жаху я не бачу. Я сьогодні тут відкрив інтернет, подивився, ну це просто викорчувані ліхтарні стовби, все це поломано, потрощено і так далі. Тобто на Майдані 50 разів більше людей було і в 100 разів чистіше, ніж там. У нас, ну в принципі так, не можна сказати, що стерильно, звичайно, тому що це важко об'єктивно зробити, але, ну крім барикад, такого великого, а барикади це зрозуміло, що, ну це таке, вони мають бути фундаментальні, такого великого сміття, ну, принаймні, десятки разів менше, ніж там. Хто не вірить, може подивитися, це все висить в інтернеті.
Отже, про український народ. Я вам роздам всім тут книжечки, прийшли, дякую. Книжечка називається «25 перемог України». І в цій книжечці говориться про те, що, знаєте, оці охання, ахання про український народ, про те, що він вільний, що він програє, вони глибоко противні природі нашого народу. І я це особливо бачу по молодшому поколінню. Його такого особливо молодшого, справді такого. В них є проблеми, там, вони виховуються не так, як, можливо, хотілося б дорослим, але в них є одна величезна перевага. В них немає комплексу національної неповноцінності, який прищеплював. І я бачу, що тим людям молодшим їх цього комплексу вже ніколи не прищеплять. Що жодних підстав історичних для того, щоб нашого народу був якийсь комплекс, немає і бути не може. Тому що в нашому народі в дуже тяжких умовах і в дуже тяжкі часи знаходились і тисячі, і мільйони людей, які ризикували заради країни і які здобули цю країну. І ви знаєте, зараз говорять, що молодоля Україна була під тими, під тими. Я вам скажу, що якби Україна була тільки під тими і під тими, то у нас би не було такої величезної території в центрі Європи, не десь на периферії, не десь в льодовиковому періоді, а в центрі Європи, заселеному і один з найбільших народів європейських. Це є результат того, що перемогу українців було більше, ніж поразок. І це об'єктивно так. Так, звичайно, ми не є все сильні, як Бог попускає, то у нас були і поразки, але як Бог давав, то були і перемоги. Ну, я вам можу почитати, так перерахувати кількість цих перемог, зараз буквально секундочку. Книжечок, бачите, я зовсім не готовий, у мене ручки не знаю. Вибачайте, а полюбі умови. Чому національну українську опозицію немає ні одного національного українця? Чому? Так. Це хто? Чому? Є. Що? Чому? Хто? Безліч українців. От один. Керівництво, чому немає ні одного національного українця? А безліч українців. До чого ми дожилися? Безліч. Ух, ідотам. Ну, знаєте, буває різних людей багато, і це нормально. Отже, українські, на щастя, українців серед опозиції багато, взагалі українців багато. А, про тих? То ж він про, а, якщо про владу, то справді там є дефіцит українців, серйозно. Значить, дивіться, перше, в мене стоїть питання так, народ страждалець чи переможець в цій книжці? Ну і я кажу, що він переважно є переможцем, хоча не зважаючи на те, що нам прививалося справді в історичному в цьому періоді безпам'ятство. І ви знаєте, от люди насправді не знають нашої історії. І старше покоління, і молодше завдяки табачнику. Десь щось, якісь такі, знаєте, струмочки пробиваються, але за великим рахунком ми знаємо свою історію лише інтуїтивно. Ми розуміємо, що дуже багато людей за цю країну ризикували і віддавали життя, і що це було в дуже різні епохи, і що це було важко наважуватись на це все. І значно важче, знаєте, воювати в партизанській армії, ніж воювати в регулярній армії великих наддержав. Значно важче, але незважаючи на це, в нас були, є і будуть люди справді героїчні. Ну от, дивіться, і для того, щоб зрозуміти масштаб звершень, я просто підібрав ті перемоги, які українці здійснили, чи наші предки, чи пращури, які ще не були навіть і українцями, і слов'янами, але тим не менше є безпосередніми попередниками, і їхня кров тече в жилах багатьох з нас. Ну, отже, дивіться, розгром першої наддержави в світі. Того часу була така Перська імперія, це 6 століття до нашої ери, перша наддержава, по суті. А що таке наддержава? Яка на багатьох континентах? В Африці, в Європі, в Азії.
Тобто це держава від Єгипту починаючи до Афганістану і до Греції. Ну, тобто достатньо серйозно, це вважається в історії перша на держава. В 514 році вона перейшла на територію України, тоді це була Скіфія, і здійснила такий похід на Скіфію, програла стрійськом. І після цього дуже багато століть говорили, що немає більш войовничого народу, ніж скіфи. Тобто престиж військовий був встановлений шалено. Якщо говорять там, хто такі скіфи, мовляв, це не українці і так далі, то я кажу, що скіфи так, це не українці, але це перші українці. Тому що український народ є симбіотичним, він створився в результаті змішування індоіранської складової і так званої скіфо-сарманської і слов'янської. Тому можна сказати, що це наші прямі предки. От у них, наприклад, були такі властивості, ікавізм в мові, тобто любили, ну, говорили віл, ну, тобто там, де в інших слов'ян о, або є, а українців і посередині в кореневих, є такий бабай, може бабаєм когось лякали, це скіфське божество Папай. Вони були в шароварах, ходили, вони були в таких зачіски, в них були такі підмаки, підмалечик. Одяг такий дуже типовий. Ну, коротше, різноманітних цих залишилось дзеркала і так далі, мистецтві, звірений стиль, який до Київської Русі дотривав. Тобто це все результат цього впливу того, що на нашій території мешкали скіфи і змішували зі слов'янами. Друга історія. От армія Олександра Македонського, вона того часу була дуже величезною. Ви знаєте, захопив аж по Індію всю територію Олександра Македонського, знову таки по Єгипет. І в період цього завоювань його армія, ну точніше армія його полководця, він тут не був, полководця одного з Заперіона його звали, на територію України знову таки зазнає поразки від скіфів і від мешканців Ольвії, це містечко нині в Миколаївській області. От, інша історія, Римська імперія. Римська імперія на нашу територію так зрештою і не вийшла. Вона була тільки по периметру, ну, по кордону, і будували так звані Троянові вали. Вони досі є в Одеській області, в Тернопільській області, так звані Троянові вали на Дністрянщині. Тобто вони захищалися від України. І одного разу від тих народів, які мешкали на території України, в тому числі від слов'ян. І є такий римський поет Овідій Назон. Він був в першому столітті нашої ери на території України, на території навіть, ну, скажімо, між Україною і Румунією, на цій території Бессарабії. І він описує, як відчували римляни себе в той час на території України. У них весь час панічний страх, вони весь час чекають нападу. На них постійно, так би мовити, ці варвари в шароварах нападають і так далі. Тобто, можна сказати, що Римська імперія, яка захопила величезну частину світу, починаючи від Англії, Німеччини, Франції, сучасних Іспанії і так далі, аж по Іран, Персію. Вся ця імперія, вона в результаті на території України зупинилася і не рухалась. Але мало того, що вона не рухалась, вона спочатку почала платити данину тим племенам, які мешкали на території України з першого століття нашої ери. А потім фактично вихідці з нашої території, навіть вигнанці, не вихідці, а зруйнували всю Римську імперію. Як це трапилось, дуже цікава історія. В 230-х роках на територію України прийшли племена Вестготів і Остготів, ну, коротше, готи. Це такі германці, приблизно з Швеції, на нашій території вони поселились і почали сваритися з місцевим населенням, сарматами і слов'янами. І на якомусь етапі вони досварились до того, що ці їх вигнали, і ці готи пішли в Римську імперію, побродили трошки і зруйнували Рим в 410 році. Тобто це був, ну, фактично переворот світового устрою. Це як падіння Радянського Союзу чи щось навіть ще більш глобальне. І отаке зробили, ну, не предки українців, але, скажімо, люди вигнані з України предками України. Це 410 рік. Потім було дуже цікаві історії, як наша територія була об'єднана в межах так званого
Гунського царства. І римських імператорів, і візантійських імператорів було поставлено, ну, скажімо, залежне становище. Тобто, коли вождю цього царства Атилі, римські і візантійські імператори казали, ну, виплачували йому данину і хотіли це оформити не так ганебно, вони казали, що, ну, ти ж наш генерал, ми тобі платимо за охорону, а він казав, ні, це мої генерали, вони рівня вам, імператорам. І ось така була наша історія. І, до речі, в цей же приблизно час зароджується місто Київ. Це слояни в той час починають ходити разом з гунами на кордони Візантійської імперії. І один з них, князь Кій, теж ходив в той час на кордони Візантійської імперії. І цей князь нам не залишився там, як залишилось багато предків, там сербів, болгар і так далі, з нашої території. А він там побув, та й повернувся назад. З військом. І в результаті наш Київ зараз тут є, от, але є містечка Києвець, кілька київців в Болгарії, в Сербії. Це наслідки тих часів, які засновував, швидше за все, цей князь і його плем'я. Потім у нас була дуже цікава історія розгром хазарського каганату. Почали його князі, перші варязькі князі, Олег і Ігор, а закінчив князь Святослав, завойовник, який ходив з оселедцем проти ворогів, і все це зробив близько 965 року, ну, тобто фактично знищив величезну торгівельну хазарську імперію, яка до того гнобила, накладала податки, вичавлювала соки з навколишніх слов'янських племен. Приблизно тоді ж, у 960-х роках, відбулося захоплення земель сучасної Московії, підкорення їх Києву. Князь Святослав ходив туди і спочатку, ну, звільнив їх від хазари, наклав на свою данину. І ці предки московиті, вони повставали, але князь Святослав попридушував всі повстання і, по суті, була приєднана ця Московія до України. І ви знаєте, є дуже великий парадокс історичний. Зараз дуже багато хто з росіян говорять, що Київ – це мать городів русських. Воно то так, але питається, коли йшла мова про те, що це мать городів русських при князі Олегові, то тоді Московія ще не належала до території Русі. Русь – це була тільки, ну, територія навколо Києва і все. Тобто, ну, от, наприклад, князь Олег це сказав 900, навіть близько 910 року, там ці слова були сказані. Ні, ще раніше, ще наприкінці 9 століття. А приєднано Московію було через 100 з гаком років. Тобто, а вони говорять, що це мать городу Руську. Тобто, взагалі, з датами у людей не працює. Що ще робили наші предки хорошого? Щит на стінах Другого Риму. Другий Рим – це Константинополь. Ви знаєте, що, ну, нападати на Візантійську імперію в 9-10 11 століття це було все одно, що зараз на Вашингтон нападати. Ну, майже. Трішки менше, але серйозна така держава була. І в цей час кілька було дуже успішних походів. Останні були аж за Ярослава Мудрого, походи на Константинополь. І ці походи увінчались, ну, по-перше, тим, що було дуже серйозно підвищено престиж київської держави. Було князів не взяті у візантійців, було захоплено фактично Севастополь, ну, на сьогоднішній день це Херсонес тоді називався, зараз це Севастополь в ті часи, і знову поміняно візантійцям на віно, тобто, ну, на, якби, це дано ніби посаг за наречену. Було захоплено території на сході Кримського півострова, так звана Тьмутаракань. Зараз в Керчі, в Феодосії, це землі колишньої Тьмутаракані, які одвічно були українськими, і хто говорить, що вони не українські, хай подивиться історію, почитає. Там залишилось ще досі залишки від цих тьмутараканських часів. Потім була у нашій історії взагалі дуже цікава тема. Це перемога, яка відбулася, знаєте, скільки років тому? Зараз я вам скажу, 840 років тому можна святкувати над предками сучасних росіян, над суздальцями, тут під Вишгородом,
1173 рік. Ви знаєте, в ті часи, ну що таке була сучасна Московія? Це змішана, ну таке перенаселена різними фіно-угорськими народами територія. Міря, Міщора, Мурома, Вєсь, Чуть, Пермь і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато фіно-угорських народів. І невеличкі вкраплення ну, князівських дружин, які молодші князі звідси з Києва, приводили туди і залишали. Можливо, хтось там з ремісників, але це було, ну, така вузесенька прошарок. І вони насаджували церковнослов'янську мову, стару, ну, болгарську таку мову, церковнослов'янську, яка вигадана Кирилом і Мефодієм для християнізації болгар. І по суті, чому сьогодні російська мова ближче до болгарської, ніж українська? Просто тому, що українці вже говорили своєю слов'янською мовою, а росіяни оцю церковнослов'янську болгарську мову, ну, як нову для себе сприймали. І тому, що вони говорили переважно на фіно-угорських мовах. І ви знаєте, один князь Юрій Довгорукий поїхав туди, він найменший був син Володимира Мономаха, поїхав і фактично там почало створюватись нове князівство, а потім і новий народ. І цей новий народ, як це вже буває у нас в нашій історії, був достатньо, м'яко кажучи, нахабний. І він вирішив йти на Київ, якби на свою колишню столицю, скористатись між особицями і придушити. І ви знаєте, 1169 року це в принципі вийшло. Було справді захоплено Київ, досить серйозно дуже погромлено. Ну але говорять про занепад Києва, після цього це неправда. Ніякого занепаду не було. Київ залишався суперпотужним містом і через 10, і через 20, і аж до монголо-татарської навали. І навіть після неї відродився. Тобто, ну, але ж про що не говорять? Говорять про поразку киян 1169 року, а про поразку суздальців і всіх цих предків московитів 1173-го наче відрізало. А в історичних наших літописах про це йде дуже багато тексту. Ну, в літописах про те, як кияни, волиняни і вижгородці, як вони розгромили цих суздальців. Це було взимку, от як зараз така погода, йшли запеклі бої навколо Вишгорода, такі люті січі, і як передає літопис, всіх ворогів було дуже багато, ну по середньовічних мірках 50 тисяч – це велике військо. І значить, наші оборонялися навколо Вишгорода, а потім ці суздальці, коли були вночі, вони почули, що йде луцький князь. І вони, це їх дуже занурило в паніку глибоко, вони побігли по Дніпру, більшість перетопилися, хтось потікав, когось позахоплювали і так далі. Тобто на цьому їхня агресія сюди припинилась на, можна сказати, років на 300, на 400 після цього. Які тут ще були історії? Ну, були великі перемоги в боротьбі зі степом. От ви знаєте, Михайлівський монастир. Він зруйнований був, зараз відновлений. Він збудований 1107 року на честь величезних перемог над половцями. Тому що половці, ну, це такі азіати, які прийшли за 100 років до того на південні землі України. І весь час з ними була боротьба така, дуже напружена, постійна війна рейдова. І ця рейдова війна була виграна, по суті, за часів Володимира Мономаха і Святополка Ізяславича. І от коли Святополк Ізяславич був князем, було засновано цей Михайлівський собор, який зараз там стоїть на горі. І багато інших церков, але зберігся, ну, насамперед він. На честь цих поразок, на честь перемог Київської Русі, на честь поразок ворогів. Була така історія, що одного з князя Атрака, ну, хана Атрака, було загнано аж в Грузію, тобто ці половці мешкали акуратно на території нинішнього Донбасу і частини Харківської області. І їх оцими рейдами туди князі, які ходили взимку і так само, як от зараз, такі погоди, вони їх заганяли все глибше і глибше. І один цей князь перебіг аж в Грузію, одружився там на грузинській царівні, а повернувся тільки тоді, коли дізнався, що Володимир Мономах уже помер. І в наших історіях є ну, така історія про отрока, який понюхав Євшан зілля і повертається в свої степи. Тобто це відголосок від тих часів і від того князя Атрака.
Половецька, то. Потім, ну, Запорізька Січ, зрозуміло, це взагалі найбільший лицарський орден в історії, який існував, який був достатньо демократичний. Тобто до нього набирали там не вихідці з якоїсь, ну, спочатку, звичайно, організовували його в кінзі, але потім вже набирали всіх, кого попало. Хто тільки відзначився своїми звитягами, тих і брали. Можна було зробити шалену кар'єру людині, яка приходила там з якогось чоботаря і вискакувала на керівника військового. І це було, був дуже великий, серйозний оплот християнства в Східній Європі, взагалі в Європі. І маса імператорів різних писали козакам, що ви заступаєтесь за нас і так далі, і так далі. Тобто імператори, які мали реальну державу, державну інституцію, вони не мали такого війська, як козацьке, яке, крім війська, по суті, нічого не мало, і невеличкої території. Ну, достатньо велика, але тим не менше. І, ну, я читав, як турецький султан звертався до австрійського і до французького короля, і до австрійського імператора. Тобто це кінець 16-го, початок 17-го століття, там таких прокльонів величезна кількість. Потім він розказував, що він зробить з цими імператорами, що він зробить з цим королем. І, ну, тобто, такі, знаєте, дуже такі суворі погрози з боку турків. А українським козакам ті ж самі султанські імператори, ті ж самі турецькі імператори писали листа так. Шановне лицарство, чи не могли б ви припинити на нас нападати, тому що у нас там стоїте настрій від того, що ви нападаєте на нашу імперію. Тобто був зовсім різний якби рівень дискурсу між цими імператорами і між козаками. І ви знаєте, як козаки їм відповідали цим турецьким султанам, є ці листи, вони до сьогоднішнього дня збереглися, ну принаймні його передрук цього листа з кінця 17 століття. І можна почитати, як за Івана Сірка, якими нехорошими словами відповідали цим імператорам. Ще в нас був такий Петро Сагайдачний, який ну, взагалі дуже фантастична людина, тому що він перетворив, ну, зробив дуже серйозну армію з козаків. Це, можливо, те, що нам зараз належить, ну, не збройну армію зробити, а збройну, а зробити з наших повстанців справді тих людей. Прошу. Зробити з нас таких різних дисциплінованих зробити. І він зробив дуже хорошу тактику морського бою, яка була розроблена фактично Петром Сагайдачним. І ця тактика доводила до того, що в результаті, ну скажімо, кілька козацьких човнів діяли як камікадзе. А решта це цим користалися, і фактично все залежало від того, чи готово там 100, 200, 300 тисяч людей бути камікадзе. І ви знаєте, завжди знаходились ці люди. От вони йшли і вони розуміли, що вони на цих маленьких човнах проти таких величезних турецьких галер, але вони в своїх ну, побратимах бойових ніколи не сумнівалися в тому, що вони в потрібну хвилину не підведуть. І в результаті цього ну, ви знаєте, що таке 1616 рік, коли було спалено передмістя Стамбула, коли там козаки проходили по цій протоці Босфора, зайняли. Це імперія Османська сягає аж по Угорщину і далі туди, аж по Австрію. Іде, це величезна імперія, яка там вся Африка, Іран і так далі. І на неї, на її столицю атакують козаки українські. І це відбувалося дуже регулярно, практично все 16 століття і до середини 17-го. Була така битва, Хотинська битва українська, дуже величезна битва, яку виграли наші предки ну, страшенним напруженням з Османською імперією, допомогли фактично полякам зберегти їхню державу. Були походи козаків на Крим, на безліч разів, на Молдову, на Волощину, на Угорщину, на Персію, на які тільки завгодно держави навколишні. Був цікавий епізод, цікаві такі часи, це боротьби з Московією 1604 і 1618 роки. Ну і перед тим були конфлікти з Московією, програні Москвою. Але то були переважно з поляками, це там і Псков і так далі.
А чому з Москвою? Тому що Москва перед тим дуже довго підбурювала кримських ханів для походів на Україну. І кримські хани приходили на Україну, підбурені московитами. На один раз пограбували навіть Софійський собор, і оці чаші з Софійського собору відіслали в дар московському князеві. Тобто Москва розглядала Україну, що треба ослабити Україну максимально, і використовувала для цього татар. Один раз ці татари ще вбили митрополита Київського, тобто важливу таку персону. Тобто все це накопичувалось. І от 1604 року один московит, Дмитро так званий, приїхав, зібрав купу козаків, купу охочих, московських людей, трохи донських козаків, і рушили на Москву. І з того часу, 1604 по 1618, безліч московських армій було розтрощено козаками на території Московії. Починаючи від оцих знаменитих Мініна і Пожарського, особливо Пожарського, і закінчуючи там Шуйським царем і так далі, і так далі. 1610-й величезний розгром, 1609-й, 1616-й. Тобто це періоди такі, коли козаки на території Московії фактично що хотіли, те й захоплювали. В результаті всіх цих воєн до території України було повернуті наші Чернігівщина і Новгород-Сіверщина, які були за століття до того відторгнуті Москвою. Потім були перемоги під Смоленськом 1632-34 роки. Нам про них не говорили. Нам говорили, що там одні поляки, а насправді долю війни вирішили запорожці, які здійснили форсування Дніпра і тих регіонах біля Смоленська. Тобто потім розгром поляків, вже війни з поляками почались. Під Жовтими водами, це Дніпропетровська область, під Корсунем, це Черкаська область. Під Пилявці, це Хмельницька область. Це величезні битви насправді. От Пилявська битва, наприклад, це 200 тисяч учасників. Це не так, як нас збирається тут 200 там, чи 300-500 тисяч цивільних, а це військових в повному обладунку і так далі, і так далі. З одного боку 200 тисяч. Тобто з двох боків це десь під 400. Перемога поблизу гори Батіг. Це на території Вінницької області. Конотопська битва з московитами. Величезна перемога, якою, щоправда, політично не скористалися, але по масштабам велика достатньо. Тобто втрати московитів від 30 до 50 тисяч. Був такий Іван Сірко у нас в Україні. Шикарний персонаж, який 55 з 55 битв його відомих. Відомо, що він програв тільки три. От Наполеона, наприклад, у нього пропорція 2-1. Тобто дві битви він вигравав, одну програвав. А всього 55-3. Зовсім інша пропорція. Людина така дуже цікава. Коли він народився з зубами і всі перелякалися. Таке оповідання, принаймні. В літописах так пишуть. Якщо брешуть, то є разом з ним. І що він народився з зубами, а всі злякалися з переляку, а священник і батько кажуть, нічого, буде ворогів гризти. І так воно в результаті вийшло. Потім козаки, унікальна роль козаків, про яку не говорять, у вигнанні з півдня України Туреччини. І підкорені всіх тих територій Одещини, Миколаївщини і так далі, Очакова. Роль козаків у тих війнах була унікально важливою. Навіть після ліквідації Запорізької Січі, тоді навмисне царат набрав козаків, Сидір Білий, Захар Чепіга, і вони зробили таке чорноморське військо. І цим чорноморським військом допомагали брати Ізмаїл. От коли зараз є фортеця взяття Ізмаїлу, все що завгодно там є, крім подвигу українських козаків, хоча вони вдарили сюди першими. І те ж саме було і Хаджибей, це Одеса, і Очаків особливо, і багатьох інших міст на півдні України, які відбувалися саме козаками. І ви знаєте, як імперія їм подякувала цим козакам? Вона подякувала їм дуже характерно, взяла їх всіх, депортувала, майже всіх, сказала, забирайтесь геть на Кубань. А хто не забереться, той буде тут простим. Не буде козаком, а буде простим там собі селянином.
Потім відновлення державності 17-23 років. Повстання насправді йшли не до 17-го, не до 23-го, а до, приблизно до 30-го року. Ну, якщо не рахувати ті, які голодоморні. Тому що я знаю безліч випадків, ну не безліч, ну добрий десяток випадків, коли повстанські загони такі на десятки людей діяли ще в 30-му році. Я колись в Радомишлі приїхав, а там ці в бою з українськими націоналістами в 30-му году поїв. Ну, тобто на могилі, на цьому надгробку. Тобто, які там націоналісти в 30-му році? Це зрозуміло, що це повстанці, які, проти яких там намагалися чи хліб забрати, чи ще щось. Друга світова війна. Нещодавно Путін заявив, що Росія виграла б Другу світову війну і без України. Ну, це могла сказати людина, яка абсолютно нехтує історичними фактами. Тому що якби у тій війні не брали участь 7 мільйонів українців, а я знаю, що в тій війні в різні періоди українці, ну, якби долю війни вирішували дивізії часто. Досить часто кажуть, що сибірські дивізії, які були перекинуті, вони вирішили долю Москви фактично. І коли дивізії або полки вирішують долю війни, то як би ця влада могла обійтися без 7 мільйонів українців? Ну це таке говорити, ну звичайно, це політична логіка, але ми розуміємо, що фактажу там за цим не стоїть ніякого. 7 мільйонів українців, 2 тисячі з чимось героїв Радянського Союзу з них. І, до речі, ні, це я не буду хвалитися. От, тим більше не своїм. Інші, і, тобто, я впевнений на 100%, що без України, якби Україну всю виморили більшовики і Кремль голодом, то війна б закінчилась в 42-му році десь приблизно на Тихому океані танками німецькими. Якби Росія воювала без України. Ну і, звичайно, українці доклалися до краху Радянського Союзу. Дуже серйозно доклалися. І зараз ми всі теж тут докладаємося до цього ж самого. Щоб ви знали, це ще ця велика річ, вона сприяла нам, українцям, тому, щоб ми, ну, щоб гуманістичніший світ став. От, щоб народи Східної Європи, вони, 150 мільйонів людей, вони стали жити вільно завдяки нам. Велика проблема, що ми ще не стали жити так вільно, як могли б. Ну, але це залишки тої імперії. Нам цими залишками ми тільки з ними боремося. Але, по суті, ми гуманізували світ, ми зменшили ймовірність ядерної війни, ми сприяли тому, щоб ну, прості люди, вони не були придушені в дуже багатьох регіонах номенклатурою і цією несправедливістю величезною. І нам